2, 1, 0. Добрий вечір, усім добрий вечір. Починається у нас сьогодні посиденьки о 20-й годині по білоруському часу. Я хочу представити наших гостей, тепер завсегдатаїв, які будуть всякий час у нас на посиденьках. І перші наші білоруси, я представляю своїх співвітчизників. Шерри Кот, так. Дмитрий. Так само Змітер Брест, у куточку його видать. Дякую. Інтервата Василь, Київ. І наша Україна, Русь. Так само кличуть Василій. Я хочу перше таке слово своєму спаячиннику сказати. Зима. Запрашиваю. Спаячиннику, так. Так, Шерикот, я перепрошую. Шерикот, пожалуйста. Так, що ви хотіли спитати? Цікаві факти о Білорусі. Треба ж познайомитися з Білорусі. Ну... Давайте я скажу. Василь руку піднімає. Я руку підняв. Так як в нас, ви бачите, все це не по сценарію, рухаємося по інтуїтивно. Ціль нашого сьогоднішніх посиденьок – це наші візитівочки, тобто візитні карточки. Ми з колегами зібралися, і хтось підготувався, хтось знає це на пам'ять. Ми хочемо вам розказати, наші глядачі, якісь цікаві факти про наші країни, які, можливо, десь не всі ви знаєте, не всі ви чули, але ми хочемо акцентувати увагу на якихось таких досягненнях чи здобутках наших країн. Тому сьогодні ми плануємо так в програмі діалогу вас більше ознайомити, хто така Україна і хто така Білорусь. Так що, думаю, буде весело, приєднуються. І передаю слово своєму тезці Василю, хай скаже, що в нас є, які в нас є досягнення історичні. Доброго вечора, панству. Вітаю глядачів каналів ваших. Вітаю вас особисто. Я Василь, наша Україна Русь. Я представляю Україну сьогодні в тандемі з Василем Інтервата. Ну і разом з вами ми обговоримо найцікавіші моменти життя наших країн, якісь, можливо, дати, які ми можемо пригадати раптом. Тому це, думаю, буде пізнавально для наших любимих підписників. І, можливо, ми відкриємо у спілкуванні разом з вами щось таке цікаве, неймовірне, а внаслідок чого збагатимо нас цим дивом, цим багатством, яким володіють наші країни з вами. Скажімо, Україна має на протязі свого більш ніж тисячолітнього відліку. Чому я так кажу? Тому що якщо починати з моменту заснування Київської Русі, вона значно більше себе заснувала. А от у 1187 році, скажімо, йде перше упоминання про Україну. Так і написано, коли в князівстві, зараз на хвилиночку, одним словом, князівство Переяславське втратило свого князя і дуже сильно горювали свої громадяни того часу за своїм князем. Вони сильно ним. І оце у літописі це все відзначено. 1187 рік, де впоминається Україна, українці. Хоча ми знаємо з літописів, що це була Русь, але ті чи інші землі мали свої назви, так само, як і автентичні мали назви ваші. Це якби був такий відступ. От. Пане Василю, можливо, ви далі додати, чи мені піти? Ні, зараз давайте трошки про Білорусь. Давайте про Білорусь. Добре, добре. Бо що цікаво, ну всі ж відають про нашу Білорусь. То маленькое панство, усього 9,5 мільйонів білорусів. І то это многонаціональна така країна наша. Більше всього зараз по паспорту кажуть, що у нас білорусів. Друге по національності, то поляки у нас. То есть росіяни, русские. Третье поляки і четверте то у нас українці. Ну, а остальні там є так само дуже литовців, там на північному заході Білорусі є. Ось.
все частки Могилевской, Гомельской и Витебской области, там много-много россиян, русских, русскоязычные, і Білоруси в огулі русскоязычне панство. Тут у нас, я ще нагадую, що у нас є інша мова. Тут ми, де живем, то наша берестейська мова. Я вже кілька разів сказав, що у нас є берестейська мова. Хто каже, то неправда, я кажу неправда. Бо тут така усьо Полесье, усьо південь Білорусі розмовляє на таким вот українським таким діалекті. От зараз я кажу так, як нас кажуть берестейською мовою. Він відрізнюється так само від білоруської мови. Так що люди, які тут говорять, так казала моя мати, мої діди. Я до цієї пори, наприклад, наші люди не вміють говорити не російської мови, не білоруської мови. Ніяк не відають. От у нас така берестейська, нікуди стіль не подіється, бо на самій справі берестейської мови нас говорять аж 1,5 мільйона людей. З Білорусі 1,5 мільйона. І то я можу доказати. Хоч кажуть, там мало говорять. Так що наше панство Білорусі таке многонаціональне. І так само я скажу, що Дмитрий Шерикот більш докладно вам про то розкаже. Прошу. Дмитрий Шерикот, я скажу об чым. Я тут просто зараз гляджу ў чат, адказваю людям, якія там пишут. Там шмат хто піша. Усіх вітаю. Копеек вставлю. Так, да, вось пусть Змитер откажет. Про то, что Анатолий сказал, белорусы это такая нация, якая она хитрая. Ось і притварається часто малою. І не така вже мала Білорусь. Наприклад, на території Білорусі можна розмістити 5 Нідерландів з Голландії. І не таке вже малое насельніцтво, коли порівнювати з шмат якими країнами з Європи, де насельніцтво так само з той же Естонії, Латвії, де 1,5 мільйони, 4 мільйони, то не такі ми вже малі. Ось. Про мову що хочу сказати. Так, така примовка. Я білорус, але розмовляю по-білоруську. На самій справі по-білоруську розмовляє мало хто. Ось. І в основному в своєму житті я не білоруськомовний. Ось. Але білоруську мову... Усі ведають білоруську мову. Ведають, розуміють, коли нехто каже, я тебе не розумію, це докладно з Росії. Ось, тому що тут любий зрозуміє польською, любий амаль зрозуміє чешською, українською, мови сусідів всі ведають. Ось. Про країну, про саму країну, коли утворилася, глядячи від якого пункту лишить, ну, ось я сам з Берестя могу сказать, что Бересть в этом году будет отзначать тысячегодие. Вот, первые успомины в 2019 году были. Вот, шмат, что теперь робится у нас в Бересте, как не это отзначить. Вот, городские влады с радостью освоивают гроши, перетворили город уже неведомо во что. Поглядим, что это будет летом, или... Запрошаю, приезжайте, нечто докладно буде. Є ще один момент. Скажи, що було колись на місці Берестя? Было древнее Берестя, а потом построили крепость и разруйновали Брест. От того Берестя застался только музей Берестя. И он находится уже в пограничной зоне, потому что это Польша. Ось. И нават там просятся раскопки, але ніхто не дасть дозволу на этой раскопки. От. Само Бересте, до речі, тепер так само музей міняють цілком. Гэта город, які під шкляним куполом, і тепер от гэта все міняється, тому буде цілком нешта іншае. Ось. Ну, 1019 год, гэта як стварэнне. В 1390 году Брест атрымаў магдебургскае право. То быў ужо вялікі горад со сваім самоуправленнем, ну і гэтак далей. Ну і шмат яшчэ якіх дат далей звязаных з Брестом. Про мову так само ось Анатолій казаў. Так, я тут так само з гэтай часткі. Ну і ось такая літаратурная мова, яна для мене тільки в школі як відкрилася. А у вёсцы, то там так говорили, ходили, робили, драбина.
Я коли з українцями спілкуюся цією мовою, вони кажуть, ну все ж це українська, ти українець, що ти нам кажеш? Во. То наша берестейська була мова. Я встриваю, у нас такі вступлення, тому що буде всі цікавитися, розумієш, Василько? Я хочу додати, що з точки зору лексики, це теж цікавий факт про українську мову, з точки зору лексики, білоруська мова має сходство на 84%. Це сама близька мова до української. Польська на 74%. І російська на 62%. Тому ми вас дуже добре розуміємо, тому що майже на 90% наші мови схожі. І чому росіяни нас не розуміють? Тому що в них половина, в них більше лексики запозиченого не з нашої історії. Це такий цікавий факт. Коли я по першому разу там сутикнувся, і вони навіть білоруською не розуміють, яка, як на мій погляд, то наогул, як руська. Я думав, що пришпілюються так, от, як це можна не розуміти. Ось, да, так само. Я теж на гэта звертав увагу, што вось расіяне, яны не разумеюць беларускую мову, яны кажуць, вось, што там гавораць украінцы, там, да. Ну, я гляджу на это і думаю, што, ну як можна не разумець? Ну, ўсё ж зразумела там, вось калі кажуць. 5-секундну ремарку можна? Так. Міністр культури Росії Мединський Олександр сказав, що вони є великою нацією, у них є 47-ма хромосома, видно, ця хромосома їм і забороняє це розуміти. Так. Дякую. Ну, це от, як чув такий гімн український, записаний, там росіяни що-то пели, що ми великі, а дівчина українська, яка заспівала, що ви огромні, ми великі. От я так само докажу. Сьогодні так само до мене під'їжджав мій знайомий зі Старого Оскола. Всі видать здесь Старе, коло Воронежа туди. І я якраз з вами, Василь, заговорив з вами. І я почав говорити своєю мовою берестейською по-своєму. Він дивиться на мене, як баран на нові ворота, не розуміє. А потім говорить, а о чому ви говорили, з ким ви так говорили? Я говорю, вы что, ничего не поняли? Я говорю на него. Ну, я, говорит, понял, ну, с таким трудом, кое-какие слова такого улавливал. Вот вам и приклад. Вот нам, наприклад, чистый россиянин, я его по-разному можно сказать, московитянин, московит, там, ну, да я не назову навіть русский. Бо я знаю, хто такі русські. Не розуміє наші мови ніяк. А як заговориш білоруською, чистою білоруською мовою, починаєш розмовляти, він вогулі ніц не розуміє. Он так само, я питаюся, а як ти розумієш поляків? Він каже, так само, як у вас білорусів. Білорусов може трошечки лепей. Як чиста літературна мова, починаєш розмовляти чисто літературною мовою, русський. У нас така сьогодні справа пройшла мова об історії. Ось вам і приклад. До речі, цікава історія. А чи знаєте ви, що в 1934 році на конкурсі краси мов українська мова зайняла 3-е місце після французької і перської? А мелодійність по мелодійності зайняла 2-е місце після італійської. Тому якщо ми 2-е, то Білорусь як мінімум 3-е, бо ви там 85%. Так. То тільки дослідити треба і все стане на свої місця. Знаєте, хлопці, як то пазли скласти, але над цим треба працювати. І ще один такий факт, я перепрошую, в мене тут занотовано, трошки підчитаю, що українська мова є найпоширенішою мовою в світі. Тобто фахівці вирізняють біля 7 тисяч мов. І за кількістю носіїв Україна займає 26-те місце в світі. Також вона є 2-ю найпоширенішою мовою серед слов'янського населення. Тобто після російської. І на території України володіють біля 32 мільйонів людей, вільно володіють українською мовою. Лайк. Що дуже є добре, так. Змейцер что-то хотел там нам поведать. Я там нечто по ходу хотел сказать, то уже не важно. Для украинцев хотелось бы сказать, вы это зберегли, и вы это шануйте,
Тому що не здарма починається спочатку, ось про білоруську мову я ще тоді додам. Білоруська мова, яка була до 1924 року, і вона більш така м'яка, Берестин, Городня. От, м'який знак шмат де використовувався, але змінили, коли прийшли большевики, змінили правопис, стала так звана наркомовка. Все гэта, для чого робилося? Тепер розумію, для чого робилося. Яны убирали адрозненні, каб потом сказать, ну это ж такая ж русская, что вы тут язык ломаете. А далее начинается то, что ось, ну мова русская, то и вы русские. Лукашенко каже, что белорусы это за знаком якости, а русские скажут, да, ну такие недоробленные русские. Это уже як потім трактувати, скільки кожен виверне туди, куди йому хочеться. От, тому тримайтеся свого. Дивіться, у вас в 24-му було, а в нас було в 27-му році зміна в правописі і в мовленні. Це відбулося ще коли столиця була в Харкові в 1927 році. І це було, щоб уніфікувати те, що ви сказали, відібрати ті моменти, так би мовити, і зріднити, зблизити. Отак от. Це ремарка до того, що ви сказали. От. І це правда. Так було. Ну, обрубаємо відрознення, а потім кажемо, ну, що ж ви тут такі? Ну і ось те, що зараз тепер відбувається і у Криму. Масова експансія приїжджих ніяких начальничків на всі узровні і так далі. А потім вони кажуть, також білоруси нічого свого не мали. Только коли русские пришли, так ось вам дали, и туалетом навіть мне недавно казали, научили пользоваться. Ось, и некие посады вы стали занимать и так далее, только русские вам дозволили. А то, что русские 300 год тому порушили само государство и одобрали, тоже ж никто не пам'ятає. Так. То надбання їхньої історії вже. Да, потоптались разные. Да. Ой, кого-то только не было. Навіть столицю білоруську, хвилиночку, навіть столицю білоруську старую Вільню, її одрезали. Ось тепер вона Вільня, Вільнюс, ну і робиться гэта адмыслова, я так лічу. Ну що ж тепер, ніхто, ну і білоруси своєю пам'яттю не користаються. Тому була пам'ять розібрана поміж тими ж прибалтами, поміж поляками, нечто поміж російськими. Там 2 смоленських полка в Грунвальдській битві удельничали, так вони сказали, що це русские перемогли вже там у Грунвальдській битві. А то, що Смоленськ тоді належав до Великого князства Литовського, хто ж там знову пам'ятає, що там було. Я ось об гэтым і жадаў сказаць, што а Смоленск тады чый быў? Белорусский, калі была Грунвальдская битва. Так. У іх вельми така виборочна пам'ять, що треба, ми зрозуміємо. І як тільки прийшли вони сюди, ось по Бересту, добре бачно, по-перше, ну, крепость, вона забила старий город. Це був город кшталту Львова. Ті ж монастири, шмат храмів, і так далі. Город був цілком зруйнований, і там була побудована крепость. І ось ще такий факт про Брест. Брест – пограничний город. Я ніколи він тут не був до приходу російців. Пограничників не було. Була тут побудована, щоб утримати у її гарнізон, який подавляв повстання після 1864 року, Калиновського і так далі. Ось. Так що ось такий так само міф, Брест пограничний город. Ну тепер так, але поглядіться на Google мапи, докладно бачно, як ось всі дороги розрізали границі. Вёски, одна полова тут, одна там, тепер зовсім різні отримлюються. А чи знаєте ви, що найдавнішу мапу придумали українці? А докладніше можна, дуже цікаво. Докладніше, так. Найвідоміша відома вченим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдені в Україні, в Межиріччі, Рівненська область. Їм близько, ой, я не те говорю, ну це трошки інше. Зараз я вам скажу за мапу.
Тоді, пане Василю, поки ви шукаєте, дозвольте, я продовжу. Значить, дивіться, прошу вас, панство, взяти на заміточки книга «Про Україна і санскрит». Її видруковано у 2011 році. Автора я зараз не скажу, пізніше скажу, от запишіть. І там у цій книзі докладно, вона все спирається на археологічні набутки. То є село Королеве, яке знаходиться в Закарпатті, Стоянці, 2 мільйони років. Стоянці. Да, я перепрошую, я все правильно говорив. Мапу було вибито на кістки мамонта, тобто це 14,5-15 років тому. І там був календар на ній, на цій кістці, як колись казали, мамута. Вона, до речі, теж саме в цій самій книзі є, про яку я вам сказав, про Україна і санскрит. Там вибитий календар, він вирізаний. І всі річки, які до Дніпра, у Дніпро впадають, а саме Дніпро, там на тій кістці є. Якщо вам буде це цікаво, я на наступний раз зніму знімки, попрошу сина, щоб він скопіював, і ми їх виставимо. От. А в цій книзі є про Україна і санскрит. Дуже цікава книга. Так само про історію цікаво. От слухайте, мені прийшла, я зараз зачитаю, прийшло якийсь коментар цікавий, так, що касається Білорусі. От слухайте. Давайте. Але тут написано по-русски, то я попробую прочитати по-русски. Хай вже так буде, цікаво. От пару слов россиянину. Культуру нам россияне принесли, может наоборот, может это наши предки на свою голову вас много научили. Почему в России, СССР история является наиболее засекреченной сферой? Может потому что официальная история сплошной фейк? Сегодня, благодаря Украине и странам Балтии, мы начинаем узнавать новую информацию о деяниях всяких ВЧК, ГПУ, НКВД, КГБ, ФСБ. У нас полно своих исторических личностей в истории. К сожалению, советская идеология образования сейчас белорусская не способствует тому, что мы все их знали и чтили их память. Просто навскидку про культуру. Елена Глинская, мать Ивана Грозного, видите, родившаяся в ВКЛ, ныне Брестская область, провела денежную реформу в Москве, ввела единые серебряные монеты и копейки. Это что касается, у нас никого нету, понимаете, у нас нет исторических, говорят, личностей. Вот. Москали ее отравили. Скорина Полоцк напечатал на кириллице Псалтырь в 1517 году, что на полвека раньше Федорова, напечатавшего Апостол в 1564 году. Кстати, по некоторым данным, москали типографии Федорова сожгли, а его любимого выгнали. Тадеуш Костюшка, все знают, родился в Речи Посполитой, ныне Брестская область, город, герой нескольких стран, сражался в том числе с оккупантом Суворовым, которому у нас наставили кучу памятников. Далее, во время Варшавского восстания 1830 года, которое было на территории современной Брестской области, Пушкин громко требовал, чтобы российская армия подавила восстание и завоевала столицу. Когда это произошло, он праздновал победу в стихотворениях клеветникам России и годовщина Бородино. То есть для нас Пушкин такой же враг, как и Суворов. А Мицкевич, наш поэт, ответил стихотворением друзьям-москалям, в которых Пушкин нашел иллюзии к самому себе. При мундире, при ордене царский холоп, душу вольную продал царюге недаром, и царский порог расшибает свой лоб. Перевод Спиридонова. Мицкевичу стоят памятники во всех государствах, практически во всех. Теперь композиторам Михаил Клеофас Агинский, знаменитый. Кто же не знает только Клеофас Агинский? Кто не слышал его знаменитое произведение «Прощание с Родиной», которое сегодня исполняется с текстами на разных языках? Считается, что Агинский написал это произведение, покидая Речь Посполитую после подавления русскими войсками восстание Костюшка, в котором он принимал участие. Наполеон Орда, это ж на слуху всем белорусам. Родился в Ворцевичах, ныне Ивановский район Брестской области. Ивановский район меньше 100 километров от меня, вот отсюда, от Бреста нашего, вот, наш земляк. Вот, на Полесье. Литератор, музыкант, композитор, художник, скульптор, педагог, автор полонезов, мазурок, вальсов, ноктюрнов, составил грамматики польского языка для французов. И где он там издал альбом «Джео композиторов польских» 1868 рок. Грамматика музыки, вот, так само. И альбом видов губерний Гродненской, Виленской, Минской, Ковенской, Волынской, Подольской и Киевской.
это губернии, материал, для которого собрал во время своих путешествий. Только благодаря рисункам Наполеона Орды мы сегодня знаем, как выглядели многие города и села современной Украины. Представляете, благодаря ему. Белорусы, Польши и Литвы, Латвии, Эстонии почти 200 лет назад. Представляете, сколько было бы потеряно всякой истории, если бы только не было его. А как можно спокойно относиться к произведениям, там и показано мне ссылочки на его произведения. Это только малая доля тех личностей, которые мне пришли на ум. Если будет нужно, можно вспомнить и Даниила Галицкого. Берестейщина входила в состав Галицко-Волынского княжества. Вот и Берестейщина, я говорю. И князя Витовта, и Константина Острожского, и Ефросинью Полоцкую, и даже Барбару Радзивиллу. Что касается России, то в многих древних картах никакой России на ее нынешних землях нет и в помине. А есть Орда, Тартария, Московия. Не зря классик писал про тюрьму народов. Жесткий деспотизм, жизнь кочевников. Пришли, уничтожили местных, заняли место, пожили, все загадили, снялись и пошли дальше искать, кого грабить. Вся официальная история России сплошная фальсификация. Я тоже согласен, сплошная, потому что только год назад включил мозги. Как сейчас выяснить, даже церковь РЦПшная, ну, в смысле какая, незаконно, сплошь наводнена спецслужбистами, начиная НКВД, КГБ, заканчивая ФСБ. Даже в 1686 году, когда получили письмо от Константинополя, превысили свои полномочия и сильно накосячили. А чего стоит одна фраза из уст оккупанта, произнесенная в адрес наших предков? Что не доделал русский штык, доделает русский чиновник, русская школа и русский поп. Представляете, вот такие длинные, прошу так, що такі довгі були. І на додачу, отой Іван Федоров, яким гордиться сильно Росія, насправді він ніякий не Федоров, а Федорів, і родився він у Річі Посполиті. Причому він родився саме на місцях компактного проживання білорусів, не українців навіть. Можливо, Пінськ, десь це Полісся, точно зараз не скажу. Вивчившись в Західній Європі, він вчився, і потім він там побачив, як ведеться, якось він йшов ввечері, побачив друк, а там було напівпідвальне приміщення, і це було в полю зору, отак, вниз подивитися. І він цим зацікавився. І він навчився друкувати. Я зараз точно вам не розповім, як саме він попав у Росію, але росіяни його наняли. І в кінці кінців він тікає звідти, з Росії, палять його друкарню. Здається, він сина спас, помирає його жінка, бо підпалили його хату навіть. Отака доля Івана Федоріва, яким був уродженцем Річі Посполити, нашим, скажімо, і вашим одноплемінником, земляком. Прошу, пане Василю. Колеги, да, так як в нас це перший посиденьки, в нас йде паралельно два стріми. Я пропоную технічне відхилення. Діма веде стрім, і стрім йде на каналі Наша Україна Русь. Тому я буквально декілька коментарів. Діма, потім тобі передам слово. Так, пише нам Артур Тищенко. Привіт зі Львова. Вітання вам зі Львова. Так, дякую. Я, до речі, вчора з ним розмовляв. Євген Печериця. Що каже? Нормальний формат, скоро і Слава прийде. Дякую, Євгене. За Славою ми не спішимо. Так, наш постійний Наталія Рашкова. Всім вітання з міста Ромни, Сумщина. Дякую. Вітання, пані Наталію. Діма, що в тебе є в коментарях цікавого? Так, в коментарях, ну, так само вітають нас усі, там хтось яка спитав... активність, Діма? Яка активність? Активность великая. Вата подвалила. Ну, их уже бот и модераторы Убан одослали. Понятно. Ось, есть один цікавий коментар. Бендер Вегас, наш завзятый ватан, ён як послушал вось тое, што чытаў наш Анатолій, і кажа, вось ён кажа, што господи, столькі русафобіі і ні аднаго абаснавання. Ну, я ему на гэта кажу, а дзе тут фобія? Што, правда ж'ець глаза, да? Вочы ж'ець правда? Я кажу, што у вас правдафобія. Это не русофобия, это правдофобия. Правдофобия, так. Их сразу взбешиває. Они дуреються того, як чують, наприклад, а їм правда, то Кисельов, то Соловйов, Путін, ото їх правда.
Не, разумеется, это цікавые люди. Я нечто почув. Яно меня неяк заинтриговало. Что я роблю? Я беру то, что почув, убиваю, читаю те спосылки, рыю там, свое некое меркование там, выпрацовываю, так яно, ці не так и так далее. Что робят яны? Все хлусня. Все хлусня. Все, что не написано у их энциклопедии великой российской, это все хлусня. Так. Яны такие ёсць. Я казаў, раньше я до расейцаў адносіўся як да ўсіх, бо мы жили при Советском Союзе, советская ўлада ўсіх была, а тем паче были молодые, разумеется, не до того было. А зараз думаем, а что такое мае быць? Усёй свет живе, як живе. Тут за Бугом 800 метров от моего дома до Буга. Живут люди, як люди. В Германии так само приезжал мой коллега, я его называю коллега, немец, он казахстанский немец, Анатоль так само, каже, як ви живете тут? Як так можна жити? Ну що, у вас нічого не робиться? Я приїжджав, наприклад, 10 годов, ну тільки добудувався Брест. А як сюди заїжджаю до вас, до ваших вёсок, до ваших сел, каже, ну повний розвал. Ну як ви живете? Хіба так можна жити? Раньше 20 годов, 25 он годов там мешкає вже, жиє. Приїжджав так само, то було повно трактори, якісь машини, там щось їздило, щось там загар. А зараз усе засіяли ті полі лясами, каже, зато грибов повно, тут де я живу. Ну, хотелось бы так само и о добром рассказать, потому что ганьбить Беларусь то не добро. Ну, такая, я считаю, что повинна во всех краинах добро живут, альбо кепка живут, только влада. Все, влада заведує, як вона захоче, так и жили бы люди. Вот. И хотел бы переключиться все-таки на доброе. Хотелось бы рассказать о Беларуси лепшого чогось. А я про добреньке розкажу вам трошки. А чи знаєте ви, дорогенькі наші білоруси, що перша конституція в світі була придумана українцем? Знаєте? Пилипом Орликом. Це 5 квітня 1710 року обрали гетьманом Запорізького війська Пилипа Орлика. І в цей же день ним була проголошена Конституція прав і свобод війська Запорізького. На хвилиночку. В США Конституцію прийняли тільки через 77 років, а Франції та Польщі через 100 років. Тобто це до великоруського шовінізму. Так, де ми? Так. Де початки цивілізації, початки права, початки якогось такого, де почали люди рівнятися на нас. Петро І тільки в 1721 році, через 11 років після того, об'явив себе імператором. Так, і я ще відчуваєте, яка різниця? Про Конституцію так, це було цікаво, а тоді ось у білорусів було своє государство, це Велике князство Литовське, потім вони об'єдналися з Польщею, з польською короною, це було Речь Посполита, польська корона і Велике князство Литовського. І ось це не Конституція, але свод законів, по яким жило государство, статут Великого князства Литовського. І я ось докладно не пам'ятаю так на дати, але здається, що перша редакція статута Великого князства Литовського – це 1549 год. Можна загуглити докладніше. Ось. І що це доводить? Магдебургское право, ось Брест, 1390 год. Статут 1549, здається. Перша редакція. Коли починаєш питати, ну, що ж там у той час було у російців в тим 1390 году, там на основній частині території ще жаби квакали, до медведі бродили. Давайте трошки переключимося. Давайте, у нас посиділки, досить уже історії, досить там жаб і квакалі, і болота розна. Давайте по кілька таких цікавих фактів про Білорусь. Чим знаменита Білорусь? Ну, Білорусь знаменита
альбо не знаменита. Маленькое панство, я хочу сказать, чим я знаменита своими лясами, бо я в лесе так само живу. То найбольшая колькость території Білорусі займають ляси. Треть території займають ляси. І зараз, що цікаво, ті ляси не зменшаються, а повеличуються. Недаром кажуть, Білорусь то легкі, або пуци. Як то по-білоруськи, а пуц, то по-польськи, бо я їм так само польською була. Легені, можливо, лізьте легені, хлопці. Я кажу, що нехай мене там білоруси істинно не ганьбять, бо я недобре ведаю білоруською мовою і ліпше розмовляю на своїй білоросійській мові. Так ось, то пуца міра навіть, всієї планети. Дуже болот. Так само знамениті Альманські болоти. Там вони мають площу 150, по-моєму, тисяч гектарів. Займають часть Брестської області і далі переходять в Гомельську область, аж до самого Чорнобильської зони. Там нема навіть ніяких сел, нема ніяких вёсок. Є такі місця, де 100 кілометрів проїдеш і нема нікого. То настоящие легкие, пуца Європи. Далі, що цікаво, тільки на північ от Туль, до самого Менська, до Бобруйська, Осиповича, одні великі ліси. Далі знаменита так само Беловежская пуща. Ну, хто не ведає Беловежську? Ружанська пуща. Так само Березинські заповідні місцини. Так само лісов повно. І так само великі наші речки. Транзитом тече Дніпр. На півдні Прип'ять, яка, кстати, починається у Україні, тече по Білорусі, а потім знову в Україні впадає у Дніпро. Ось, знаменитые, так само Ньоман наш, Березина, Сош, то реки, то чистейшие реки, наши белорусские. Хтось хотів сказати? Да. Кажи. Калі вось мы казалі пра балоты, таксама на поўначы у Віцебскай вобласці ёсць балота буйное, вялікі мох, ну, якое там займае таксама шмат тэрыторый. Так, і що цікаво, я ще раз докажу, ще раз, момент. І що, яны, ті болоти, так мають дуже торфів, сапрапелі, дуже так само целебне сапрапелі, що тими торфами навіть можна топити много десятигоддзяў Беларусь можна. А як само переходити на альтернативні істочники криниці так, енергії, то Беларусь могла бы забезпечить себе навіть дровами, розумієте, стільки дров у нас у лісах пропадає, так само заедь, тут я живу, у нас знаменитий, називається вот, так само заповедный край нас. У нас заповедный край. Где я живу, тут так нема ніяких підприємств, ось, ніяких заводів, нічого. І займається Брестський район, часть України, знаменитые Світівські озера, так само на той стороні у Польщі, і Малорицький район. Я займаю також вельми території такої великої, так само почти як Альманські болоти. Але тут унікальна фауна, розумієте, є дуже рослин, які занесені у Красну книгу, і є такі, які ніде у світі більше нема. Знамените Селяхинское озеро. Тут, где я живу, так само Дмитрий ведая, у нас только в округе 50 озер. Усе ведают, так само есть наивельшие озера, то в Беларуси, конечно же, там в районе Верхнедвинска, Витебской в области, там полно. Але ближей с той стороны, например, коло Минска, у центрі Білорусі нема таких озер, як тут у нас. Розумієте, що цікаві такі місця. І кажу, територія, ну просто екологія шикарніша. Так що я запрошую навіть до своєї усадьби, є така можливість до себе, до усадьби, люди приїжджайте, пожалуйста, можете так само, я покажу, повезу такі місця. Ви стільки уражень назбираєте, що хватить вам надовго. Вельми привабливі місця, бо я бачив ваші ролики, то, що ви знімали, це як у казці. У пана Анатолія там як у казці. Так що ви... Так, я добавляю, тезка, пам'ятаєте, широка страна моя родная,
много в ней лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю, где есть 1/4 запасов чернозема. То есть в Україні 1/4, то есть четверть всіх чорноземів світу зосереджені в Україні. І під час Другої світової війни німці ешелонами вивозили український чорнозем. Це самі родючі землі. При правильній обробці її дають максимальний врожай. І ще цікавинка, географічний центр Європи знаходиться в містечку якому, Василь? Правильно. Закарпатська область. Рахів, так? Так. До речі, Бог це місце зробив, ну і Рахів, і навколишні міста там, які знаходяться, Закарпаття, Прикарпаття, Буковину, це як перлина в дуже гарній оправі. Мені так здається, що крім нас, українців, які про це знають, і брати білоруси знають, тому що я знаю, і пан Анатолій багато роликів зробив, і в дописах інших я багато бачив, як вони люблять ці місця. Тому дійсно цей географічний центр Європи, який знаходиться в Україні, ми ним і пишаємося, ми і доглядаємо. До речі, єдиний недолік, що Карпати сильно вирубували і вирубують ще. От тут би нам попрацювати, панове, українці. І я надіюся, можливо, ми якось знайдемо людей, які так само можуть вийти на стрім, які мешкають там. От, українці, ви чуєте нас? Давайте, хто живе в Закарпатті, вийдемо разом в ефір і піднімемо це питання на загальноукраїнському такому флешмобі «Ми бережемо ліс». От. Як ви вважаєте? Підписники наші, дописуйтесь, висовуйте свої версії і будемо це питання обговорювати так само. Прошу. Дмитрий. Я так хотел додать, что у нашего президента один найлепшая своя мусіс-лінійка, тому он географічний центр намірив не за Калямінську. Як варіант. Кожна країна по своєму географічному центру. Хто як міряє. Так ладно про Україну. Я кажу так само, запрошую, поглядите мої ролики, які я 3 рази з'їздив за час летом і осінню, тільки до України. Так, і вона мені сподобалася. 3 рази просто, і зараз знову поїду. Всі мої підписчики так само відають. Я купа зроблю цікавих таких роликів. А про Карпати, ну то я Швейцарія сама настоящая. Ну я кілька раз був у Швейцарії, у Австрії так само. Там зараз Буковель зробили, така красота. Разумеется, чистейшая природа, просто чистейшая. Кажут, что у Швейцарии, у Альпах это самое чистейшее. Я вам кажу, не. Чистейшая природа, именно с экологичной сторонки. Карпаты чистейший. 100% кажу, 100% даю, что там чистейшее, понимаете? Бо Швейцария дуже заселена, там много туристов, там много городов, там всяких інфраструктура розвита, дуже дорог, розумієте? Як би там ні було, автотранспорт, железнодорожний транспорт, дуже людей. А куди ти усі відпади діть? То все реклама, розумієте? А у Карпатах того нема, там мало людей живе, там чистейші ручейки. Йдеш і воду п'єш просто з річки. Вона настільки чиста, там ніхто нічого не зливає. Я так само підіймався до Гаверли, і думаю, де ж водички попити? І питаюся у українців, де можна, кажу, водички попити. Чи можна, він каже, людина, ви що, каже, пийте тут, а то ж та чистіша вода. Я кажу, і що, можна пити? Кажу, всі тут п'ють. О, дивіться, я так само побачив, там якесь село, зробили таку маленьку плотинку, загородили щось, і дивлюся, якась труба йде. І по тій трубі самотеком втече вода в село. Розумієте, яке щастя? Вам не треба ні скважини не робити, вам не треба ні фільтра ставити, у вас тече чистіша вода. І під тим напором вона з тієї труби одразу тече метрів 20-30 нижче по уровню, і який у вас напір, маєте 2-3 атмосфери давлення вже, ціснення в трубах.
то все задармо, тільки треба вміти тим пользуватися. От розумна нація, їздять так само до Європи, учаться, строять, будують. Я кажу, проїхав по Україні, я в її влюбився. За того я б ніколи не думав рік тому, що я буду робити якісь такі ролики, показувати. Пізнавальні, пане Анатолію. Так, і признаватися в любові до України мене ніколи, бо тому що я побачив українців. І мені кажуть, то в тебе коріння твої так заграли. Кажу, ну так, баба моя Доменеся, дід Онопрій, вони чисті українці. Так само друга баба Марися і другий дід Влекса. Бачите, які були? Марися, Влекса. Так само, бо вони в метриці записані. Я колись казав, воно, хто ви такі? Кажу, ну бачите, що записано? В метриці записано українці. Українці. Не так сказав. Українці. Нормально. Ми багато чому, пане Анатолію, ми багато чому вчимося. Я хочу що сказати, от та ваша подорож, перша, друга і третя, була предвісником нашої дружби з вами. Тому що хлопці, я чекав кожен наступний день того ролика, коли пан Анатолій випустив його. І я з таким задоволенням його проковтував. І, до речі, про Берестейщину, до самого Белза. Панство білоруське, ви знаєте, де Белз знаходиться, так? Белз – це північніше. Це території, які входили в Галицько-Волинське князівство. От. І за часів Данила це були володіння. Ну і пізніше так само. Тому нічого дивного немає, що саме мова берестейців така дуже близька. І не тільки Пінщина, і все сюди, що я якось вже казав, що Прип'ять розділяє водою один і той же народ. Якщо заглибитись на північ і на південь, тому отак. Я перепрошую, я, мабуть, відібрав когось слово. Доречно, про Белз. Я про Белз, одну секунду буквально. Щоб в контексті, щоб не вилетіло. Так, про Белз. А чи знаєте ви, дорогенькі наші білоруси, що одна з найвідоміших різдвяних пісень «Щедрик» написана українським композитором? Так, я бачив. Миколою Леонтовичем. Так. І світ її знає як «Carol of the Bells». Це найпопулярніша різдвяна пісня. Це до Белса. Так. Про Карпати ще хотів сказати. Можна? Анатолій казав, у 2014 году, коли там почали відбуватися странні події, у мене в жнивні був відпуск, і я поїхав до Львова, как самому поглядеть, что ж там такое. Тому что, у нас же белорусы все глядят российский телевизор. Ось, поехал туда, не сказал нават маті. Маті, коли приехал, то чуть не забила. Ось, не про то. Жив во Львові, глядел, розмовляв з людьми. Ось, часу у мене було шмат, і потім я сів, я ще поїхав в Карпати. Я был там и до той поры, а то поехал, там ткнул пальцем Межигір'я посеред Карпат, пробку. Ось, привезли мене туди, хто його знає, городок такий забитий. Кажу, де тут можна відпочити? Ось, і завезли мене на Синевир. І я жив неділю, тиждень, каля Синевира, 2 кілометри від того Синевира. Ось про воду, то, що казали. У Білорусі ж як? Ідеш в ліс, обов'язково береш з собою баклажку води. Немагчыма пойти в ліс і не взяти води. От, і я так спочатку ходив, фотоапарат, та сумка і вода. А потім думаю, чого ті родники, навіщо цю воду з собою перці в ті гори? Ось, ходиш, воздух, хоч його, не знаю, хочеш дихай, хочеш реш, такий він криштальний. Ось, і вода, гэта багацце, гэта трэба берагчы. І калі выходзіш ось на нейкія такія высачайшыя месцы і видно, бачна ось гэтыя праплешыны, тое, што вырубаюць Карпаты, з гэтым трэба нешта рабіць. То біль наша, хлопці. Добренько, я ще раз, у нас у гостях Віталь. Добрий вечір усім. Доброго вечора. Добрий вечір. Просто у мене праця, я тільки до хати прийшов. То добре є, бо ви благою справою займалися. Ви виробляли продукт як інтелектуальний для всього світу, так і заробляли кошти, власне, щоб добре жити. Так? Да, я б не сказав, ні, там просто аутсорс для американців. Так, щоб ви розуміли, пане Анатолію, що то таке є.
То ми з мотикою 30 років назад з вами ходили, а люди такий продукт виробляють. Відчуваєте різницю? Как раз не стоит на месте, нечто отбывается, то трошки. Так, Василь Інтервата в мене, я не бачу його, де він І є. я не бачу, і я не бачу. Щось він пропав, виключився, може втомився, хай не заходить сюди до Тоді купи. дозвольте на правах замість Василя, мого тезки колеги, я дещо зачитаю. Чому зачитаю? Тому що я і так на пам'ять знаю, але не хочу помилитися, там особливо де йде про Польщу, про Грузію. Значить, з 12 лавр світу 4 знаходяться в Україні, 3 православні та 1 греко-католицька. Це Києво-Печерська лавра, Київ існує, вона існує з 1051 року. Почаївська лавра, Почаїв, Тернопільська область з 1833 року. І Свято-Успенська, Святогорська лавра, Святогість, це Донецька область, має статус лаври з 2004 року. Та Свято-Успенська, Унівська лавра, Студійського уставу, греко-католицька, Унів в Унові, 1898 року. Інші лаври в Росії 2, в Грузії 1, в Польщі 1, у Румунії 1, в Палестині 1 та Греції. Ну, це така невеличка вам ставка щодо надбань на релігійному фронті, якщо так можна сказати. От А так. може зараз тихенько перейдемо на такі современний зараз, на теперішній час. Може, Нема та зараз питань. що-небудь зробимо? Питання в чому? Іноді треба розриватися в часі якомусь і назад повертатися в теперішній час. Надбань на релігійному фронті, якщо так можна сказати. А може зараз Так, как подключиться полностью всем в одну группу? А так я сейчас вижу вот только тебя. Питання в чому? Іноді треба розриватися в часі якомусь і назад повертатися в теперішній час. Не получается 5 человек все равно вывести одновременно. Угу. Ну тоді мене викидай мене тоді. Так. Так. Так, присоединиться. Так, додав вас. Угу. Додаю всіх докупи, тому що всі порозсоєднялися. Опа, знову зник. Так, є, нема. Василько. Так. Анатолий. Так, я слышу, но я уже пропадали все остальные. Короче, полный разлад произошел полностью. А на стрімі Василь Меня Виталий. сорвался. У меня все записи сорвались. Все, нету никого. Только Василь вас. Стрим продолжается, он не Я прекращался. Не, больше Серый 4 который- человек одновременно нельзя поместить туда. Да, нельзя поместить, да. Ну дивіться, зараз по стріму Василь з Віталіком спілкується на наша Україна Русь. Мгм. А мы, отрымливается, что мы создали некий параллельный канал. А ну зараз би їх роз'єднати. Вылетели со стрима просто. Ну, то есть вы там общались, наверное, ну-ка. Там Не, Віталік да. домовлявся і воно вилетіло. Мене викинуло зразу.
Так, треба їх вернути. Зараз я пробую. А може ти попробуй, Діма, ти попробуй. Каким образом? Добавить в беседу. Добавить. Так, попробуем. А яны там про нешта розмовляють здалей, да? Да, вони вдвоєм Знаю. розмовляють, в них все хорошо. Саме так питання і поклав. Я вважав, що в контексті це... Вибачайте, ми застаріться тут тільки одні, я гляджу, нас запрошують активно в іншу групу. Все телефонуйте. О, Віталік. Там і Шерекот, ну, всі достатньо, і Василь. Я почув. Тоді я, тому що у мене стрім ішов, я був в прямому ефірі. Шановні мої підписники, я перепрошую, панство, з яким я спілкувався, переходить в інший формат. Я надіюсь, що та розмова, яка відбудеться надалі, вона так, добре, викладена, і ви це все А побачите. де Анатолій? А наразі я вам Не знаю. Хай все буде От Віталік добре. долучився. Дякую, до побачення. Добавляй нашу Украину Русь сюда. Виталик, ты есть? Добрый вечер. Ну, просто мы Да-да. тут нечто не спланували это самое. Тут звонки, куди что. Я долучився, тут уже прямий ефір одразу. Ну, ё-моё, як так можна? Ну, Нет, так ничего, мы уже тренируемся. домовились с хлопцами там за годину до гэтага, что у нас буде стрим. Ну, я Я попередил. був в курсі, я, може, нечто пропустив, скажем так. Ну, табе ж не было тады, поэтому да. Ну, так, я зайнятий просто був. А мы домовились. Ну нічого, об такий этом. технічний момент. Анатолий десь пропав наш. У яго нема відео. Сейчас я Василя добавляю. О, тут нават і запис з'явіўся ў Skype, і старт рекординг. Раней не было. Було, да, може бути. А Діма, в тебе стрім іде чи ні? Да, стрим не скончивался ни на хвилину. А, Всё, ну тоді 40 человек Поем глядит. песню. 41 человек у эфиры глядит нас. Давайте на туда YouTube. песню будем петь, пока подключать будут. Не, я почитаю чат. Давай, Почитаю читай. чат. Был один там, так, вот тут пишет по поводу, споры идут по поводу Бандеры, там, Польши, то есть вот на эту тему там сейчас идут споры. В сенсі, на кон Бандери, чи що? Ну, Так, не видно ничего. Что-то слетел скайп. Странно. Только вижу в телефоне. Короче, слетело у меня все. Ничего не работает. Понятно. Я не могу никого, всех зову, никто мне не отвечает, не пускает в роль. Мгм. Просто Хорошо. полностью все сорвалось. Много народу и все, слетается. Вошел Виталь и все полетело. Так, сейчас пытаюсь на кого-нибудь выйти. Хоть на кого-то. Василь недоступен, написано у меня. Так, сейчас на Брайтона выхожу. Дима. Так. Так, а больше никого не видишь, да?
Нет, я никого не вижу. Я добавляю, но не знаю, что получится. У меня все слетели. Я сейчас нашел. Он не добавляется. Вот пытаюсь сейчас добавлять, он не добавляется. Сейчас еще раз попробуем добавлять. Василь Интерватов мне недоступен, пишет. Дальше. Что-то да, нет никого. Так. Присоединился. Так, Діма приєднався. Нас зараз 4. Я пока Дима, меня не подсоединился, Дима. Алло. Видео нету. Чекай. Так, Видео ну нету, вот. Димы. Попробуй Дима, добавити. нету видео у меня. Нету видео. Все, 4 нас есть, но Дима, у тебя нету видео. Сейчас включит, видео появится. А, у него включится видео, ясно. Василия нету Так, пока. ну вот. Якого Василя? Приєднав. Все, Дима появился. А ну, Діма, попробуй додати чи Віталіка, чи... Да не, лучше не трогать уже. Потому что так мы будем бесконечно. Ну 5 було, давайте я Василя попробую додати. Давайте Василя хоть в куточек где-то спрятать, хоть в уголке туда, раз так. А в кого є? В мене не показує його... Не, аккаунт. нема тоже. Мене недоступен он. В Сайгона є. Каже Міша, я з ним на зв'язку, каже в Сайгона є. Нажимайте плюсик чоловічок. І в списку має бути... Це ж це в прямому ефірі. Діма, розвлекай публіку, читай коментарі. Ну, там идет сейчас спор по поводу истории, там по поводу этого Костюшка, там по поводу Бандеры. Чат живет как бы своей жизнью. Они особо там не слышат, наверное, о чем мы уже говорим давно. Они там между собой У них переписываются. свой батл. Да, польский офицер, инженер, фортификатор, А політичний діяч. скільки чоловік дивиться? Так. Ну що, продовжуємо, що-небудь будемо далі казати. Шкода, що Почекайте, так ще, Анатолій. вийшло. Бо переборщили з цими стрімами. Перечекайте. ОП. Добав. От. Добавляю Василя, стойте. Міша, пробуй, я тебе зараз добавляю. Появився в мене... Зараз повинен бути Василь. Так, Віталій. о, Міша, ми тебе бачимо, Міш. Бачимо. Давай цьому. Віталія пробуємо додавати чи ні? Ну пробуй добавляй. Хай в куточку хоча б будуть десь там. Віталія додаю ще. Тому що все позлетало. Було. Да. Поэтому лучше не трогать. Больше 4 человек не может быть одновременно. Все. Поэтому если занято, то Чекай, больше лучше не не, У нас организовывать. Виталь появился. Нас 6, Виталь, нас є 6. Виталь появился. Все, Виталий, давайте так попробуем. Хоть так Да. как-то. Продовжуємо. Да, продовжуємо наш стрім. У кого стрім, у кого в записі, то все проблеми зі скайпом. Є 4, нема проблем ніяких не було. Ну що, будемо продовжувати. І зараз так само, на чому ми встановилися? На кому? Ну вот в чате пишут, ребята, давайте про Луцкевичей. Спрашивает про Луцкевич. Ну, я не скажу, что шмат про их ведаю. Это ж калі на 19 стагоддзе, там ці калі.
Ну, перед БНР, по-моему, их часы. Ну, я не удакладню, я не ведаю. Ну, были такие, там, доследовали. Не, на самой справе, давайте іншае пытанне, як мне добра не можете адпаведаць, так друге пытанне читайте. По кожнай справе, тому так. По кожнай справе, потрошку по кожнай справе. Мы ж не эксперты тут, не политологи такие крутые, что мы повинны все ведать. У нас посиделки, вечорки посиделки. Мы говорим экспромтом, ніяких програм, ніяких там гістарычных таких, нічого мы з Вікіпедії не шукаем. Нет. Да, сейчас все вот, на памяти. По поводу Ластовского дальше спрашивают, про Ластовского. Ну, вот вчера я только видел в Куропатах крест, связанный с Вацлавом Ластовским. Ну, видимо, он похоронен там. То есть там был крест такой, вырезан из дерева, там барельеф Вацлава Ластовского, и написано там было что-то. Даже у меня фотография даже есть это. А что там у Карпатах вчера? Ты уже был, расскажи, что было у Карпатах. Я приезжал туда, чтобы провести стрим. Один день, ну, как бы такой стрим, показать один день из жизни защитников Куропат. То есть, ну, как проходит их вахта. Поэтому там вот был. И когда туда шел, то проходил как раз через эту гору, где стоят кресты, там, где НКВДшники. Да, где НКВД. Ты размовляешь по-белорусски? Я сейчас как бы в чат читал, я на русском никуда не зашли? Что? Вахта все ще адбываецца, яны нікуды не зашлі, яны так там і чаргуюць. Да, ну, калі мы уже тогда на беларускую мову переходим, да, тогда буду по-беларуску размаўляць. Да, вахта стоит. Размаўляць только по-беларуску. Да, яны вось уже як полгады там з лета. Калі вось гэты бульбаш-холл там адчыніўся, яны вось з той пары там і стаяць. Куропатская варта, яны кожны дзень прыходзяць туды. Ну там як, яно разбіта на смены. Там у панядзелак там, допустим, БНФ там, да, стаіць, там у аўторак там якая іншая партія, там у сераду там БХД, там, ну вот так вот. Прыходзяць людзі, якія належаць да якойсьці там палітычнай партіі у якісьці дзень. Яны там стаяць. У кожнага есть свой дзень. Ну, а як улады не чаплялі нікога? Улады сочаць за гэтым вельмі пільна. Там стаяць людзі з камерамі, міліцыянты, якія ўсё здымаюць. Але яны здымаюць не злачынствы аховы там рэстарана, не злачынствы тых, хто прыязджае, а ў першую чергу яны сочаць за актывістамі, што робяць актывісты. Калі яны парушаюць закон, то протоколы будут составлены тут же. А что может такое порушать? Фальсифікують вони протоколи, тут не треба хлусить. Як порушить протоколи? Что можно, чим порушить? Я так лечу, что треба, может, для всех рассказать, что такое Куропаты, мы не все ведают. Расскажи, конечно. Да, расскажи. Ну, гэта месца массовых расстрелаў. НКВД вывозила... Гэта быў лес побач з Менскам, НКВД вывозила туды людзей. Дакладна лічба расстраляных невядома, і кажуць там ад 10 тысяч до 40 тысяч. І яшчэ ў 90-е вось адраджэнне, оно так, можа быць, і пачалося з ускрыцця тых фактаў, што адбывалася ў Куропатах, былі раскопкі, потым людзі самі усталявалі нейкі такі свой мемарыял, наставілі крыжоў. Гэта ахоўная зона, яна была прызнаная государствам. І вось на самой мяжы гэтай зоны, і нават гэтую мяжу яшчэ трошки там перарысавалі, як ім было гэта удобна, стварылі такое забаўляльнае нейкае завядзенне, адбываюцца там нейкія імпрэзы, паюць, п'юць, ядзяць, стреляюць фейерверкі. Ну і ось людзі, нейкая грамадская супольнасць, яны супраць гэтага і такім чынам выказваюць сваю пазіцыю. І чаргуюць яны там уже ось з паўроку.
Я на самой справе сам думаў, што яны на зіму ўжо закончылі з гэтым. Але вось яшчэ нешта пытаюцца даказаць. Яны будуць там стаяць да таго часу, калі не зачыніцца гэты бульбаш-хол. Наведвальнікаў там не шмат. Таму яны лічаць, што гэты рэстаран, гэтая вось кавярня НКУС, яна зачыніцца і з-за таго, што няма прыбытку, што гэта ўсё ідзе ў убытак Зайдісу. Гэта бізнесмен, які гэта зрабіў. Які там прыбытак? Там кинутыя расійскія грошы, пра прыбытак яны не думаюць. Ім галоўнае... Вось тое, аб чым казаў Зміцер, я хочу сказаць так. У 88-м годзе Зідон Пазняк ініцыяваў гэтую справу. Была крымінальная справа яшчэ ў БССР тады. Яшчэ Саюз тады існаваў. Была праведзена было даследаванне, раскопкі, там косці гэтыя раскопвалі. Была крымінальная справа. Але улады тады палічылі, што усе удзельнікі, вось гэтыя сталіністы, яны ўжо памёрлі. І таму справа была закрыта. А ў 2001 годзе, калі рабілі МКАД вакол Мінска, то спрабавалі пралажыць яго па вось гэтаму лесе. І тады актывісты год стаялі 200 дней з палаткамі, каб гэта вось запыніць. А потым ужо ўзнік гэты праект рэстарана. Гэта быў праект кафе, такой вось невялічкая прыдарожная такая кавярня. Але потым аказалася, што гэта цэлы комплекс, забаўляльны комплекс, бульбаш-хол, вялікі комплекс, там будуць вяселле, там будуць карпаратывы, там шмат чаго. Абразліва на самой справе ўсё, пачынаючы з самой назвы. Бульбаш-хол гэта абраза, я так лічу. Так і є. Там усё абраза, там усё зроблена так, каб перашкоджваць там людзям, каб сапсаваць памяць. Вось феерверкі, глядзіце, вось гэтыя феерверкі. Там у 30-е гады забівалі людзей, і там былі слышны гукі выстрэлаў з наганаў, з маузераў. А зараз там феерверкі ўзрываюць. Аб чым гэта напамінае людзям? Тут трэба дадаць, гэта ўсё там, усё дрэнна. Вось што не вазьмі, там усё дрэнна. І тое, што гэты рэстаран знаходзіцца там. Забаўляльны комплекс і дзіцячая плашчадка з відам на крысты, на крыжы вось на гэтай. Калі Зідон Пазняк даследаваў курапаты, калі яны яшчэ былі невядомыя, толькі адкрываліся, людзі, которые пражывалі там у Зялёным лузе, там дзе яшчэ вёскі былі тады, калі яны былі малыя, вось яны чулі стрэлы. Это просто шмат дзе апісана ў ягоных артыкулах, там у іншых. І яны расказвалі потым яму, што там адбывалася, што яны бачылі, як людзей расстрэльваюць, што стрэлы чулі там і так далей. То есть, нават жывыя сведкі тых падзеяў, калі адкрыліся курапаты, яны жывыя былі, давалі паказанні. І такі падыход. Вось памёрлі, мол, все тыя, хто страляў, таму справу не будзем адкрываць. А як жа памяць? А так і зараз камуністы, яны спрабуюць гэтае замаўчаць тым, што яны кажуць, што гэта не сталіністы забівалі людзей. Гэта у часы вайны, гэта паліцаі туды звазілі гебрэяў і там забівалі. Так, Катынь гэта таксама немцы нейкія, ці інапланецяне, але гэта дакладна не камуністы. Вось цікавы факт, я даведаўся некалькі часу таму у Фейсбуцы, я убачыў, што хтосьці напісаў по поводу 44-го года, калі перасялялі татар і там
з Каўказу, з чеченцаў, то НКУ загналі каля 700 чалавек у сарай, там ці не сарай, там было штосьці такое, амбар или баня. Ну, яны палічылі, што гнаць людзей у Сібір гэта будзе вельмі далёка, ну і негуманна, яны усе памруць у дарогі, і таму будзе лягчэй іх загнаць і спаліць у сараі. Гэта типа акт гуманізма такі. І вось нашы ватнікі, яны кажуць там пра Хатынь, вось як там немцы спальвалі людзей, як там паліцаі, а то, што сталіністы рабілі тое ж самае са сваім народам у тыя ж часы, они аб гэтым не кажуць. Не са сваім. Вот тут не трэба хлусіць. Яны это рабілі не са сваім народам. Ну, гэта ж быў савецкі народ, адзін тады. Не, ну мы былі іншым народам, это па-першае. Па-другое, нават мемарыял адкрыў архівы, колькі адсоткаў супрацоўнікаў УГБ былі па нацыянальнасцях. Бальшыня там былі расейцы. І ў Беларусі, там, калі тутэйшыя, ну, нейкія маргіналы там былі і працавалі, это быў вельмі малы адсотак. Там нават і 10, напэўна, не было. Яны застрэльвалі беларусаў, палякаў, украінцаў, неважна, толькі за тое, што яны іншай нацыянальнасці. Тут не трэба хлусіць, што свой савецкі народ. Ну, про савецкі народ вось яшчэ дадам. Мой дзед тут застаўся на тэрыторыях акупаваных, ну і ён яшчэ малады быў. А ўжо калі ў 44-м прыйшла Чырвоная армія, яго, ну, прызвалі. Ось. Ну і пазіцыя ж была якая? Іх кідалі, гэтых прызыўнікоў з гэтых земель. Ну, чым больш іх там памрэ, тым менш іх потым у Сібір адпраўляць. Ось. І пасля першага бою засталася з батальёна тых 2 ці 3, і згубіў ён там свой аўтамат. Ну і справа, ну, хто там займаўся, смерчы там хто. І ось деду падказаў адзін чалавек, ты, кажа, назавіся нацыяналістам. І можа тады пражывеш доўж. Я не знаю, якія там рэзоны былі, але он назваўся украінскім нацыяналістам, а яны там беларускую мову украінскую не разбіралі. Ось, і яго адправілі ў штрафбат, і гэты штрафбат кінулі пад Прагу. І я не памятаю, 23 чи 28 дзён на перадавой. Ось, і потым лічылася, што скупіў кроўю, і уже перавялі ў войскі такія, быў паранены, і потым быў з гарнізонам у самой Праге. Ось. Такія часы былі, што выжыць так вот, тое, што я з'явіўся на свет, гэта на самой справе шэраг такіх выпадкаў, таму што рэпрэсаваны... Так само хочу секундочку про себе рассказать, буквально, бо тут, где мы живем, у моим, ну, считается поселок, хай будет так, великое село, поселок, только расстреляно было немцами, фашистами, ну там гитлеровцами, точнее гитлеровцами, 3500 евреев, а 25 километров от меня находится Владава, а там 22 тысячи евреев расстреляли, потому что мой дед, колись еще рассказывал, не дед, а прадед, его на фронт тоді не забрали, а то было то ли в 42-м, то ли в 43-м году. Тут было гетто, навіть у мене. А во Владаві 22 тисячі євреїв. А ще трошки далі, 20 кілометрів, то ода мені 40 кілометрів, є Собібор. Всі ведають такий Собібор, так? Концентраційний лагерь. Там було знищено около 500 000 людей. И никто не ведал. Вот наша тая ветка, которая идет Брест, Владава, Хелм, то якраз іде около того Собибора. І що дід казав? Казали, 2 дні стріляли тільки німців. Грабували, тобто німці тих євреїв, грабували, забирали золото, забирали все, що таке можна було. І місцеві люди наші, місцеві, носили туди їсти, а скільки там людей було утекло. І от один попав, місцевий, якраз місцевий полицай, и после войны его возналезли евреи, ну, евреи нашли его, и, по-моему, с Аргентины привезли сюда, ходили по поселку, и все докладняли там, что он робил, и этому деду уже было под 90 годов. И все-таки нашли. Вот, як они пам'ятають,
за свои корни. Немцы за свои идеи отказность понесли. И у немцев был свой Нюрнберг, а у коммунистов Нюрнбергу не было. И тому Куропаты, там можно ядальню некую построить, можно ресторан, можно некие импрезы проводить. Ну, история, как говорится, разбереться. Кожному будет дано по справах его. Але ось, на жаль, а у Беларуси так наогул такая справа, что у нас на афіцыйным узроўні тая вся гісторыя, якая была яшчэ там раней, яна не прызнаецца, а ўсё тут пачалося з 39-го року, як прыйшлі ў Саветы, ось, а да гэтага тут нейкія прота-бальшавікі, мусіць, бразілі. Ось, і Беларусь наконт гісторыі, гэта, ну, для беларусаў тут вот такія пласты яшчэ недаследаваныя. Украінцы, вось, гэта больш збераглі сваю культуру, мову, яны больш ведаюць пра сябе. І гэта іх моцная сторона. Штосьці тут я вот пра гісторыю, ну, зусім не пагаджуся. Якраз таки ўсё наадварот у нас. Гісторыю добра ведаем, і колькі зараз кніжак выйшла, і па гісторыі Великае княства. Я пра афіцыйную пазіцыю, не пра асобных людзей, якія разбіраюцца. Так это нават афіцыйная пазіцыя і гэтай акадэміі, ну, інстытутаў акадэміі навук. Нават там і то пра беларускае пазіцыя. Кажи, Віталь, расскажи. Ну, таму што адна справа, што пішуць у СМІ, што піша прапаганда нават рэжымная. Іншая справа – это пазіцыя вот, Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі Беларусі, нават рэжымнага інстытута. Усё адно там пра беларуская, такая больш пра беларуская гісторыя выкладаецца. Тут я цалкам не пагаджуся. У 80-е сапраўды гісторыю не ведалі, тады там і лекцыі былі, нейкія гісторыкі нешта распавядалі. А зараз з гэтым праблем проста ўжо няма. Столькі артыкулаў чытай проста, ну, мора. Было б жаданне, карацей. Берасцейскі універсітэт, я гэта не скажу. Тут выперлі ўсіх выкладчыкаў, хто стаяў на нейкіх пра-беларускіх. Прычым тут выкладчыкі? У інтэрнэце столькі інфармацыі па гісторыі Великого княства Літоўскага, што, ну, проста смешна не чытаць. Не, ну в інтэрнэце ты чытаеш, я чытаю, а тое, што... Усе разумныя людзі чытаюць, пра Великае княства ведаюць вельмі шмат людзей. Нават, которые ў палітыку не заангажаваны, которые палітыкай не займаюцца. Тут справа ў тым, што не ўсім гэта цікава. Штосьці мне не трэба, можа, давайте трошки, як же весялей, штосьці мы знову гісторыі залезлі па такія дэбры, будем, мабыць, сварыцца, бо у нас 4 беларусы, а Украіна у нас маўчыць, то не добра. Ремарочка невелика, хлопці. Василю, ми вас уважно слухали, це дійсно ваша історія, це дійсно такі тяжкі часи, і ми від нас це скривали. Хочу теж зосередити вашу увагу, з 39 по 41 рік на Західній Україні, у Львові, було дуже багато заарештовано націоналістів Української повстанської армії. Це біля 20 тисяч людей. І в той час, коли Гітлер за Сталіном Польщу ділили, да, НКВС саджали за грати наших патріотів, наших націоналістів. І коли вже за тиждень до того, як Німеччина заходила в Україну, НКВС знищила... Саме у Львів, пане Василю, саме у Львів. У Львові знищили біля 20 тисяч людей, які заарештовані. Знищували дуже жорстоко через віконечко, де давали продукти харчування, кидали гранату, людей розривали, або автоматна черга, і всіх, хто був в камері, всі загинули. Потім, коли вже німці прийшли вже в Львів, вони вже в НКВС в підвали зносили ці трупи, їх було дуже багато. І євреї розвозили ті трупи і десь вже ховали. Василю, можеш є щось додати? Я добавлю, і саме велике злодіяння НКВС зробило, це була тюрма Налонського у Львові. Тобто це не тільки в тюрмі Налонського було, а й в інших місцях, по районних центрах, і де тільки вони могли. Але те, про що саме ви сказали, це була тюрма Налонського. Якщо вам цікаво буде, запишіть собі, зайдіть, які там були звірства, це було щось страшно. Тому німці, коли зайшли, для українців здавалося, що це зайшли визволителі, з одного боку. І, до речі, Степан Бандера, Ярослав Стецько, очільники ОУН, вони проголосили незалежну Україну 30 червня.
але їх після цього арештували. І вони дуже великі терміни відсиділи. Тому, скажімо так, і дуже часто нам закидають співпрацю з німцями. Співпраці як такої не було. Так, були поодинокі випадки. В цілому всі в той момент думали, що прийшов умовний визволитель, але коли побачили наші люди, що німці нічим не краще, скажімо, ну хоча перевершити НКВДистів і радянську владу було складно, тому вони чинили опір на обі стороні. І Українська повстанська армія, яка витворилася на базі ОУН, вона вела цю безпощадну боротьбу з німцями і, звичайно, з москалями. І щоб ви знали, браття білоруси, що окремі підрозділи ОУН-УПА воювали до 52-го року. Можете це уявити? І ще такий факт з цікавинок, що українська армія УПА поставила абсолютний рекорд, утримуючись фактично в окупації майже 20 років. І ці технології навіть переймали кубинські повстанці Фіделя Кастро. Тобто 20 років в окупації це була незламна сила. І те, що зараз говорить Росія, наприклад, що Польща забере Західну Україну, Галичину, там стільки цих криївок українських повстанців, ну це неможливо зробити, щоб Польща змогла таку землю забрати там якимось чином. Це просто нереально, але це навіювання. Шановне панство, то, що російська пропаганда каже, то, що пан Василь зачепив, це навіювання на те, що ми пошматуємо. Адже, до речі, були таємні, верніше не таємні угоди. Коли в 2014 році в Крим зайшов Путін, він розсилав свої, скажімо так, запити до Польщі, до Угорщини, до Румунії, щоб пошматувати Україну. Тобто ми заходимо звідси, ви заходите звідти. Але, звичайно, який здоровий, нормальний чоловік собі б це міг дозволити, тим більше, що всі ці країни вже знаходилися в ЄС і в НАТО. Це ж нереально. Тут важно додати, що все ж таки гэтыя країни, ну, принамсі Польща, застатня не ведае, не опублікували гэты звароты, гэтыя документы, по-моему, што да іх Росія звярталася. То есть яны не пакінулі гэта таемным. Ні, правильно, але ж вперше це було, ну як? Вони ж могли нічого не сказати, це ж інше. Правильно. Я мав на увазі, що Путін таємно це робив, а не вони. Ви мене зрозуміли? Ні, зрозуміли. Що ён на чому не здивлений. А от що інше, хоч нехто сказав, що такі, ну, не покинув це таємно. Звичайно. А про Власова, що ви можете сказати так само? Да? Ну, будь ласка, можу оповідь на 2 хвилини. Це найбільше угрупування російське, яке здалося німцям, і вони у складі німецьких військ вели дуже великий супротив совєтській армії. От. Там біля 1 мільйона людей знаходилося у Власовському угрупуванні. Мало того, були козаки донські і інші, які співпрацювали. І таких угрупувань було чимало. То не складно знайти все, але від росіян то все ховають. От. Але ж так само вони це можуть знайти, але ж вони цього не хочуть. І один... Галичину тільки. Да. Але ж дивіться, коли кажуть СС Галичина. Як ви думаєте, що означає СС Галичина? Хлопці, не думайте. Січові стрільці. Січові стрільці Галичини. Ну це ніяк не СС. Ви розумієте? От і все. Тому що січові стрільці ще вибудувалися за Австрійської імперії, коли, ви згадайте, Першу світову війну, коли росіяни в 16-му році дійшли до теперішніх, так би мовити, кордонів колишнього Союзу, на цю межу. Львів зайняли далі. То січові стрільці воювали у складі Австрійської імперії проти... Зачитаю сообщение, пока вот был стрим, пришло сообщение, подождите, сейчас зачитаю сообщение, Дмитрий, вот нашего зрителя, Петра Станислава, значит, вот, он из Польши, поляк, вот он пишет, что в Польше мы не очень сожалеем, что мы очень сожалеем, что Степана Бандеру считали героем в Украине, однако каждая нация выбирает свой путь и своих героев. То есть это дело украинцев, раз они выбрали, то да. Как бы у Польши есть претензии серьезные к Бандере.
Но если украинцы выбрали, если там считают героем, то, как говорится, это уже их дело. Так. Можна пану Станіславу я відповім. Значить, дивіться, є польські герої. І, наприклад, такий герой Пілсудський, який дуже багато чого зробив злого проти України. Але то є польський герой. Поляки його вшановують, шанують його, і у мене питань немає до пана Пілсудського. Пам'ятаєте, у нас була така акція? Пробачаємо і просимо самі пробачення. Так, це за часів Кучми Квасневського. Ну, да. Для когось Путін герой зараз у Росії. Я еще хотел бы додать, ну, белорусы так само памятают. Есть такий рейд Бурага, это офицер армии Краевой, и они тут вздолж границы у некольких вёсках приходили, пытали, католик, не католик, а не католики были белорусы, и они стреляли белорусов. Армия Краевой... Не католики, не белорусы, да? Ну, хлопці, то все в минулому, розумієте? Про рейд Бурага, конечно, можеш розповісти? Так. Але до чого я веду? То все в минулому, і коли поляки і українці покаялися друг перед другом, оприділилися в політиці, то ми не маємо, українці, є таке слово «ганити» в українській мові, ганити польських героїв, то їхня історія, вони їх шанують, і то їхнє право, так само, як і наші герої. От. І після того, як закінчилася Друга світова війна, коли підписали ще в 75-му році в Хельсінкі була угода про неподільність кордонів в Європі, і ці країни-підписанти це визнали. Так от ми, українці, на жоден метр землі не зазіхаємо. Ні до Білорусі, ні до Польщі, ні до Угорщини, ні до Румунії, ні до будь-якої іншої країни, яка межує з нами. Розумієте? Тому що ми чітко виконуємо закони світові. І ми це повинні завжди пам'ятати і розуміти. І будь-який момент, навіть в історії якийсь виникає, то це справа має бути перш за все вчених, а не політичних тріскунів, які бувають часом у угоду тим чи іншим моментам. І не без руки Москви, що в Польщі піднімається не раз українське якесь питання, то все на ті гроші. Вот, тому да. Василий, здивуюсь, якщо... Я мушу виключитися. Дякую. Да, хорошо. Да, конечно, сеткой. Вот, Василий, пока вы говорили, пришел Добре, ответ. дякую, Пришел ответ Дякую. от Петра Станислава. Он написал, что мы не забудем о Волыни и убийстве беззащитных мирных жителей войсками ООН-УПА. Но это как бы тоже по поводу волынской резни такой не самый приятный факт, который вот как раз и вносит рознь между Украиной и Польшей. Правильно. Из-за этого они не могут признать героем Бандеру. Дивіться, то їхня особиста печаль і біда, що вони не можуть. Територія Волині – це територія суверенної України нинішньої, і там жили українці. І армія Краєва, як ви казали, заходила на Білорусь, так само вони сюди заходили. Ми їх не просили, але то було. Після того перепросили, давайте покладемо пам'ятники загиблим, ушануємо їх. І будемо дуже добре пам'ятати, щоб нічого подібного більше ніколи не повторилося. Оце саме великий урок. Так, згоден. Я пробачаюся, мушу виключитися, тому що є ще справи. Я не лічив, що так довго розтягнеться. Ну, добре. Дякую всім, я виключаюся. До Дякую за співпрацю. До побачення. Дякую. Выведем Виталия тогда сюда. Так, Давайте. Так. Все, выключайся, Дмитрий. Так, як це Тима, зробити? внизу на червоний кружок з телефончиком натисни. Все. Зараз я добавляю Виталя. Или кого добавлять? Я ж тут. Да, Виталий. Я добавляю Василя. У кожного свій екран, як хочете, так додаєте. Да. Там... Так, я Василя добавлю на повний екран. Ще, ну що, хватить, я думаю, достатково вже про історію. Давайте про сучасні, які зараз, що зараз у нас в Україні робиться? Що робиться у... Зараз цікава новина, ви читали, що український депутат узняв питання окупації Білорусі, легалізації білорусів, які воюють за Україну. І так само питання
пашырэння амбасады Украіны ў Беларусі, каб было больш культурнай там інфармацыйнай супрацы. То есть, ну, я кидав вам сьогодні спосилку і текст. Да, Віталік, це після першої нашої зустрічі такі вже пішли законопроекти, так що ми працюємо. Ну, насамрэч, это вельмі правільна, вельмі важна, ну, тое, што ён агучыў, калі будуць ісці крокі ў гэтым накірунку, гэта вельмі, ну, вельмі правільная такая... Співпраця. Ну, так, тому що, якби, зауважно зараз аўтарытэт Росії міжнародны падае значна, а тут Украіна ўмешваецца, і яе аўтарытэт, ну, вага, якби, она павялічваецца. І калі у змаганні за Беларусь, напрыклад, браць, то натуральна, што Беларусь будзе саюзнікам Украіны ў будучыні. І трэба працаваць супраць антынароднага рэжыма. Саме так. І якщо ми будемо докладатися до цього, то, мабуть, цей поступ буде швидшим і кращим, і правильнішим. Ну, принаймні, це моя власна думка. Ні, думка правильна. Ну, попросту зараз України, ну, не чутно у нас. Акрамя сродкаў масавай інфармацыі беларускамоўных, там на Тутбае нешта пішуць, але каб вот амбасада была украінская актыўная, вот гэтага пакуль што няма. Бачите, той механізм, який ще лишився інерційний від Совєтщини, адже ми чимало кроків зробили, але нам ще треба робити. І в тому числі в такому напрямку, який ви загострили. Тому тут недоліків багато ще в нас є, і ми будемо працювати, я сподіваюся, все буде добре. Ну, я б сказав, що це трохи запоздала реакція, насамрэч, тому що війна вже 5-й год там ці колькі йде, 19, ну 5 років. Скоро 5 років буде. Да. Вось яшчэ одно так запоздалое трохи такое сообщение, донат от Петра Станислава, и ён там написал такі тэкст. Пилсудский, ну там русской мовой, Пилсудский не призывал к убийству мирных жителей, Бандера да, включая разницу. Часть сім'ї з Востока. То все ідеологія, яка йде з Росії. Ніхто ніколи не закликав убивати мирне населення, повірте мені. Якби бандерівський рух і повстанська армія це робило, хіба би люди їх підтримували скільки років? Ото, що пан Василь казав, скільки років протрималися. Ну, про що мова? Це здоровий глузд просто втрачає будь-який сенс. Якщо на тій території люди вшановують портретами Степана Бандеру, шанують рух цей, розумієте, і їх підтримували аж до 60-го року включно, от ті окремі там загони, які полишалися, невеличкі, підпілля і так далі. Як воно могло протриматися? Про що мова? Пан чогось не розуміє. І мені дуже прикро, що пан начитався російської преси. Добре, ще мені цікаве таке питання. Є з тих часов, що нас в школі писали. Про Ковпака. От що ви скажете про Ковпака? Знову ж таки, в цьому ключі, коли рейд пішов Ковпак, він дійшов аж Карпати. І його комісара Федорова, пам'ятаєте, комісар Федоров, чому його вбили? Так, знаєте, чому його вбили? Тому що він зрозумів, що УПА працює не проти народу, а проти військ, і в тому числі німецьких. І він був дуже сильно здивований. І тоді Федорів домовився з повстанською армією українською, і вони сказали, ми пройдемо рейдом, ну, на зразок того, що будемо вбивати фашистів, там, німців, назвемо. І сказали, якщо ви не будете робити того-то, того-то, ми вам даємо коридор. І от вони пройшли, і коли про це знав Ковпак, що він, так би мовити, домовився, він його сам особисто і вбив. Самого Федорова. Тому Ковпаківський рух, оцей, Ковпак вже був, ну, скажімо так, глибоким комуністом, і все, що очолювали цей рух, Строкач, був такий Строкач. Він був першим секретарем під час війни
на територіях України він віддав цими всіма партизанськими рухами. От так от під проводом Строкача і Комуністичної партії України, а швидше всього воно керувалося все з Москви, це все. Тому їм дозволили пройти, і не більше. От. Тому протистоянь великих не було. Ще питання так само про Ковпака. Він пройшов, кажуть, від Сумщини аж до Львівської області. Так? Тому що їх пропустили. Так, пропустила. Питання, вони йшли, як вони грабили народ, чи вони не грабили, чи люди давали їм їсти, то що була ціла армія, теж тисячі людей йшло. Не така вона була і велика насправді. А як ви думаєте, якби вони грабили населення, українська повстанська армія втрутилась би чи ні? Ну так. А я кажу про Ковпака. Про Ковпака і кажу. Коли вони йшли дуже обережно. І вони не чіпали населення. Інша річ, що можливо, розумієте в таких штуках, що грає роль? Адже коли, назвемо це армія Ковпака, повстанський загін, чи партизанський, як він тоді називався, вони ж добували провізію любим методом. Вони могли в німців забрати, але вони мали і свою. Але ж в ті часи ще таке культивувалося, що можна було купити. Я не знаю, чи більшовики собі це дозволяли, але німці, наприклад, коли в окупованій Україні були, вони дуже часто просто купували в населення їжу. Молоко, масло, яйця. Розумієте? У нас такого не було в Білорусі. Я нічого ніколи. Просто приходили, голову курам забирали свини, забрали бидло. То так все було пропаганда. в Білорусі. Повірте мені. Ну, дід мені так казав. І ми так само питалися, так, вот, Василий, также пришло сообщение, да, пришло сообщение, еще донат с ответом вот от Петра, и он пишет, что скажите, что это пропаганда моей семьи, которая была убита там. То есть это не российская, то есть он опять-таки, я говорю, Петр живет в Польше, то есть это официальная информация, это доказано историками. Дело в том, что, понимаете, Василий, просто они уничтожали не всех. Повстанческая армия, это они уничтожали евреев, поляков. То есть они считали, что на этой земле должны быть там только украинцы. Всех инородцев пише так. Уничтожать, устранять. Это так пише він, так? Нет, это официальная история. Это как бы доказано. 100 тысяч человек вырезали в этом Волыни. История официальная, скажите мне, будь ласка. Всемирная? Всемирная. Это сейчас пытаются определенные люди навязать такой момент, что типа вот там никого не уничтожали. Ну, Волынская резня это как бы доказанный факт. Дивіться, мені, пане Дмитре, коли ви такі речі озвучуєте, мені дуже прикро, ви про це геть нічого не знаєте. І тому такі дивно мені видається, на наших теренах, на теренах українських, так, люди боролися проти окупантів і так, а різню. А знаєте, як влаштовували НКВС? Переодягалися в, наприклад, повстанську форму, заходили ввечері, робили, що треба, а на ранок приходили і розбиралися, хто це зробив. Оці загони НКВС, які діяли під прикриттями, під різним цими, і ті ж саме, от білоруські партизани були. Ким вони керувалися, пане Анатолію? Білоруські з Росії керувалися. Правильно. І диверсії різні, і всі ці під проводом очільників з Москви. Отак переодягалися в одежу, наче повстанці. Прийшли, вбили вчителя, наприклад, чи якогось голову там колишньої сільської ради, наче підпільника. Потім прийшли, розстріляли, кого хотіли, щоб наказати, і все. Тому, ну, у пана є думка власна, то я так скажу, хай пан розбирається у панстві своєму. І якщо хоче щось гарне привнести в українське питання, хай це, я не буду нагадувати пану, що таке Надсяння, що таке місто Ярослав, що таке місто Холм, що таке місто Перемишль. Це колишні українські міста. І звідти виселили українського населення операція Вісла. Якщо він знає, що таке операція Вісла, хай пише далі. Добре, давайте трошки тихше будемо, не треба тут тако сваритися, як би там не було, бо то правду толком ніхто не знає. Той, хто не знає правду, починає вірити хоч в чорта якого-небудь. Аби, наприклад, як то кажуть, ну, як би ж себе, я не знаю, як слово навіть. Відбелити, так. І невеличка ремарка. Президента Качинського випадково Степан Бандера не вбив у Смоленську?
то пану поляку. Питання таке. Але ще треба, кажу, не треба, от я добренько, я зараз до Польщі відношуся теж. Тут така, де ми жили, цілий час були поляки. Повно було поляки. Всі наше Полісся так само було уполячене. Гроднінська, Городня, там одні поляки. І от питалися, чи вони коли-небудь робили яку-небудь шкоду білорусам. В основному ми дії так само, поляки нам нічого кепського ніколи не робили. Так, вони мали майонтки, дуже є такі майонтки, землі мали, і вони наймали місцевих людей, ті, що мало землі, але таке, щоб приходили і відбирали в нас, я кажу тільки про нас, і відбирали нашу землю в люди, такого ніколи не було. Наймали, ну кажуть, платили. Як вони лайдачили, бо було ж всякі люди, як вони лайдачили, чи вони грабили, чи вони ходили по лісі, там когось забили, таке було повно случаїв навіть в нас. І ще в нас тут такі були голландри жили коло нас. То були переселенці, їх 400 літ. Поставили пам'ятника в прошлому році, у нас тут така коло мого. Ті голландри, в їх вчилися всі. Як треба робити, в їх на той час були доволі такі розвиті технології, вони були акуратні, вони робили землю хороше, в їх свої кірхи були. Це німці, це значить були німці. Ну, німці, вони голландри були, вони голландські німці якісь там, з Тантиліка. Вони займали добрі землі, коло Буга нас тут така займали. І господарка сільська в їх була дуже розвита. Далі поляки приїжджали сюди, в наше жидівське місце, тому що жидів в нас було аж 80%, розумієте? Тільки було, тому їх стільки винищили тут, така жидів. І в їх було дуже склепу, вони майстерні, вони тут працьовиті люди такі були, ніколи нічого не робили. Вони завжди були в дружбі, поляки, наші місцеві берестейці, і жиди жили разом. І так само, що ті були голландри. В нас ніколи, от близько нас Волинь, до того місця, де з Волинської різні, в нас було десь 150 кілометрів, може коло 200 кілометрів прямий напрямку. Но того і близько не було, кажуть, нічого, ніякого восстання, ніякі такі свари. Настільки дружно жили всі разом 4 нації, розумієте, в нашому тому місці. І так само по всій Білорусі. Трошки удріжнюються білорусі в тому смислі, що вони такі були, як то кажуть, нетерпеливі, не то, що поважніші, покладисті, так. Вони, от, як є, так є. А полішуки, вони жили обособлено, там в болотах своїх, до їх добратися ще було тяжко. Слухай, є же Білоруське Полісся з болотами. Білоруське Полісся, там тільки Пінщина процвітала, Івановщина там процвітала, Лунінець там були, а далі туди Мікашевич, туди ближче до України, там були такі болота, що не влізти було. От сюди в сторону Сарн, наприклад, ті місця. Мазир. Ну, я кажу ближче сюди. Мазир так само, то розвиті місця були. А Петриков який-небудь, Мікашевич, там то глухомань така була, що не дай Боже. І на север ти ближче вже... Неправда. Там вельми заселені людьми були місця, і розливи Прип'яті не замінали. Але вони були обособлені. До того не було ніяких великих дорог. Не було дорог. Потім тільки побудували вже чигунку побудували. А там не було 300 років тому назад, то було таке, ніхто там навіть не відав. Хто там і жиє, тих полішуків, бо до їх доплити нельга було, ні мостов, Прип'ять. Вже казки які починаються. Ні, чому казки? Казали так само. У нас так само вон на Перебужжі називається. Було Перебужжя, 20 кілометрів від нас, на лодках треба було перебратися. На підводах невозможно було. А зараз то все осушили. Болот було повно. От нас до Малорити не было ни одной дороги, чтобы по пояс в воде не пройти. Так казали старые люди. Кажу, а як ви з подводами їздили в Малориту? Ні, кажу, на прощки не могли, тільки там через інші окружними путями. Там ще були такі броди, називаються, кругом броди. Струги, у нас ще називали струга. То есть місце постійно залитое водою. Того зараз і близько нема. Я ще малий був, там
ходил там, ну, до озер, тут у нас Белое, Черное озеро, там Рогознянское, Селяхинское, там пройти ніяк не можна було по груді в воді, Бразиль. Так само мой дід мене туди коротше, мой дід туди водив мене, і ми там не могли пройти. Кіньми протягчи під воду, невозможно, чіпляли санки. Отаке було навіть у нас. А зараз їздять машини, легкові машини, пожалуйста, можеш по тих стругах проїхати. Стояли ліса, були ульшанники великі, все було в болоті, непролазне, жабів було, повно всякого такого. Там тих гадів різних було, гадюк було, зараз гадюки не знайти. Бо що цікаво. Тобто той мір, який був, все й пропав, пущі, що пропав. Вони стали і горіти ліса, помінялось, занадто все помінялось. У нас в Україні в 70-х роках сильно була меліорація розвинута. Пане Василю, ви не пам'ятаєте? 70-ті роки. Стільки у нас, стільки там, де я народився, у нас не було таких боліт великих. То доходили до річок, бо у нас гориста місцевість, скажімо, горб туди, тут долина і річка тече. За тим горбом знов так само. І наступний горб – річка, горбиста місцевість. Там у нас перепад висот до 480 метрів над рівнем моря. Так осушували чуть не до річки, то худобу не було вже потім де сильно випасати, так осушували, бо щоб були орні землі. До чого веду? У вас, звичайно, то, про що ви картинку змалювали, значно потужніше ця болотиста місцевість. У нас взагалі боліт не було. При самій річечці меліорація, ота, орошення, меліорація. Оце вона добила вашу оту первинну природу. Так. То все в нас наробило так. Я ще пам'ятаю, в 72-му році у нас було так залило водою, що півдомачева затоплена була. Зровень води піднявся на 8 метрів. Зараз близько того нема. Коли з снігу до школи йдеш, по вуха пливеш. У нас ляски було, забори. Лясок видно не було навіть. Ляски то штахетник називається. В рівень снігу намете. Пробратися невозможно. І морози такі були. Зараз того і близько нічого нема. Так. Да, вот что. Анатолий, я хочу сказать, что мы уже амаль 2 годины як размовляем. Вось тут и пришел наступный донат от пана Петра, и он пишет, что я знаю, у вас есть ваша версия, мы останемся на этом. Я простил, но мы никогда не забудем, и нет никакого соглашения. Можна відповісти? Ну да. Нам просто агентура пише, ви будете відповідати. Ну це смішно просто. Я буду теж пам'ятати, але камінь за душою я тримати не буду. Тому що таке простити, я знаю. У мене в житті, я вже прожив не 1 десяток років, були самі різні випадки. Я відпускав все завжди легко. І я потім легко жив. Якщо пану так хочеться, хай тримає каменя, і хай він йому далі буде легкою ношою у непростій дорозі. А я каміння за душою тримати не буду. Так он и пишет, что я простил, говорит, но мы не забудем. Ну то есть, что было, то было. Так, он прощает за все это. Я простив зразу. Ще тоді навіть до Кучми і до після Валенси був, Квасневський. Я історію дуже добре знаю. Я ще до того знав, що нам треба єднатися, бо я Польщу знаю з кінця 80-х років. І коли народ простий буде розуміти, що ми друг другу подаємо руку, то президенти подали через 10-12 років цю руку. І ми повинні пам'ятати. Мало того, якщо є могилка польська в якомусь нашому селі, її треба доглядати. Польську могилку тут. Хочуть приїхати поляки, хай приїжджають, вшановують пам'ять, хай пам'ятають, хочуть спілкуватися з місцевим населенням, хай розвивають спілкування. І так само, якщо якась є українська могилка на території Польщі, є у них можливість, хай доглянуть її. А буде у нас можливість відвідати Польщу, те місце, і ми, коли прийдемо, ми вклонимося тим, що там поховані, і тим людям, що доглянули. І якщо вони підійдуть, то я подам руку і подякую їм, тому що ми повинні, самі прості люди, це розуміти і відчувати. Пам'ятати треба як пам'ять,
що таке було і щоб не повторилося. От, для чого тільки треба пам'ятати. От. Якщо до цементажів, то вони вельми так трепетно відносяться. Поляки настільки трепетно до цементажів своїх відносяться. Так само в нас, де тільки є старенькі, вже 100 літ. Тому були поховані, приїжджають поляки, дивляться, вони дивляться за могилками тими. Все підписано, я, може, навіть коли-небудь зроблю такі ролики, покажу, як вони трепетно до того. Дивіться, вже 100 літ нема людини, а ще вони приїжджають і квиточки ставлять. Бачите, ще би хотів до пана звернутися, якщо я пана чимось образив, наприклад, у своєму дискуті, то я вже зараз перепрошую, щоб не вийшло так, що я начебто такий і не тримаю нічого, дійсно не тримаю і не буду, але зараз, якщо чимось образив, я перепрошую. Тому що я би хотів, щоб як щось унаслідок моїх слів сказано, пану щось лягло не так на душу, прошу пана, перепрошую, і хай буде все добре між Білорусією і Україною, Білорусією і Польщею, між нами разом, і не тільки між нашими країнами, бо ми маємо мати виключне розуміння, що добрий сусід краще навіть другий раз родича буває. Це правда, панство? Так. Для гэтага мы тут и збираемся. Простыя людзі, каб паразмаўляць і каб аб'яднацца. Ну, простыя людзі, яны ў ўсіх краінах аднолькавыя. Там ці ў Амерыцы, там ці ў Германіі. Гэта палітыкі, яны ўносяць разлад. У іх свае інтарэсы. Палітыкаў выбіраюць непростыя людзі, ці што? Ну, ты знаеш, як у нас выбіраюць палітыка апошнія 25 гадоў. Вось так. Не, дык это пытанне такое, а як яго выбралі, это, скажем так... Так, зараз я перепрошую. То все робить СМІ. Як тебе преподнесуть, люди верять. Разумеешь, скажут себе Лукашенко кепский завтра по телевизору. Все скажут, что Лукашенко скажут по телевизору за месяц. Месяц будет сказать, что треба выбрать Шушкевича. Все, в выборах выберут Шушкевича. Разумеете? А если як проведуть такую киселевско-соловьевскую пропаганду, як на России, то чорта лисого виберуть. Настолько люди, ну, не думаючи. Ну, їм Сиренева, по-русски называется. Сиренева, кто там будет, аби меня не чапали. О, добро, кажут, им все добро. Навешивают лапши людям, так навешивают, так красиво все преподнесут. И все, и люди выберут того, кого треба. Так само про того Путина. Хіба не ведали про того Путина? Был Ельцин, а тут як чорт з табакерки вискочив Путин. Все. І для того відомо, що вони там наробили. Для того, щоб протолкнути Путіна, пожалуйста, маєте тепер Путіна надовго. І ще то СМІ буде тим ватникам в голову вбивати. Пане Анатолію, одна теза. Ми такі самі точно, як наші політики. Тут не треба відмежовуватися. Які ми, такі вони. Ось тут я згодний. Для того, щоб починати міняти там зверху, потрібно себе почати міняти. Чи готові ми? Ви поміняли? Я поміняв. Ні, Анатолій, це така зараз обложка у нас. Ми тільки почали це все міняти. Після Майдану, після Революції Гідності, в нас дуже стало бути культурно на дорогах. Я ніколи не розумів, що аварійку можна подякувати взаді водію. Тому почали в свідомості це все міняти. Но у нас є ж така проблема велика, що кожен українець не хоче, щоб не було корупції. Но в той час, щоб кум міг рішити любе питання. Тому ми такі самі точно, як наше правительство. Тут не треба відмежовуватися. Росіяни такі, як Путін. Вибачте, ви такі, як Лукашенко. Тому що і ми такі, як ми заслуговуємо те, що ми маємо. Тут не треба малювати ніяких ілюзій. Тому кожен починає з себе, платить податки, вчить рідну мову, вчить англійську мову, виховує своїх дітей. І тому будуть появлятися нові лідери, яких ми будемо вибирати. Зараз ми заслуговуємо те, що ми маємо. Більше нічого. А на олігархів що скажете тоді? Вони податки не платять. Про олігархів, Анатолій. Про олігархів це, умовно кажучи, в той період, коли розвалювався Радянський Союз, те, що я говорив минулого стріму, комсомольці мали доступ до різних
фондів, купляли ті приватизаційні сертифікати біля універмагу Україна, і таким чином вони отримали свій перший капітал. Ясно. І що з ними робити зараз? Як їх от влади утягчи? Вони диктують це, в їх є гроші, є сила. Анатолій, ми такі самі, тому що ті олігархи там живуть. Ми повинні мінятися, ми коли змінимося, от коли переважна більшість людей України, Білорусі, скажімо, зрозуміє, що їм як мести, то і олігархи зміняться. Розумієте? Вони ніколи не зміняться, поки ми не захочемо. А як вати повно? Самоосвітою. Ну правильно, я згоден, що вати багато. Так от, можливо, сьогодні хтось послухає нашу дискусію і подумає, ну дійсно пан Василь сказав, ну не несите, не занось, не давай. Не шукай кума, щоб він порішав питання, або обійдись без цього, або якимось легітимнішим методом. Звичайно, що він дорожчий в часі, бо коли кожен з вас водить автомобіль, зупинили, наприклад, тебе. У мене теж таке, до речі, було. Ну, давно не даю просто. Я просто запитую, наскільки складне порушення, яке я зробив. Ну, я реально питання кладу. Заминка. І я розумію, що ви мене можете попередити в даній ситуації, щоб я так більше не робив. Я за нею починаю відповідати. І він розуміє, що я розумію, що то, що він хоче просто, вибачте, простим словом, поїметь, у нього не вийде. Я кажу, хорошо, якщо ви вважаєте, що ступінь моєї провини така висока, пишіть протокол. Бо я вже і так... Документи, він взяв документи подивитися, віддав документи, і я поїхав, бо він розуміє, що він мене не видоїть, він з мене не може нічого взяти, а тим часом він вже 2 пропустив, наступних. Ну то у вас так може бути, в нас так вже трошки інакше, вже в нас там вони на лапу не возьмуть, вже вони бояться, в нас такого вже пущі, що немає. Не зовсім так. Я... Останні скажімо так. 3 годи, останні 3 годи, навіть тільки щось там таке замовлю, що може розібратися в якійсь справі. Он на мене дуже очі сразу робить, ні, бо і сразу починає говорити, що чуть ли не к ответственности привлечет. Вот. Тому що, Анатолій, ви похожі на чиновника, і а таких, як ви, хлопців, вони можуть нормально доїти, правда? Ну да, они психологи такие, добрые психологи, может так, но до меня никто ни разу не причепился, просто так. Никто ни разу мне там не сказал горбатого слова ніколи. Почекайте, спин навіть для перевірки документів, в демократичній державі це вельми добре можна подоїти ментов за обмежування свободи. Навіть у нас це артикул 18-28 Кодексу адміністративних правопорушень від 15 до 20 базових, по-моєму. Але це просто в наших судах цього не докажеш. Не докажеш. Хабары яны перестали брать год 10 тому, коли им просто заробки подняли. Там, я докладно не скажу, умовно кажучи, $1000 для командира, например, этого взвода, который выходит на дежурство экипажу. І з тих часов яны уже не беруть хабар. А ось до того яны брали ще як. Мне рассказывали люди, которые непосредственно давали. Ясно. Частенько бывает, як застановиться якое-нибудь невеликое там порушення, і з ним починаєш розмовляти і кажеш, виноватий, бо на самій справі не убачив. І він так лояльно относиться, кольки мені таких було лояльно, і попросту усе. Попросив, щоб більше я там не порушав. Анатолій, половина таких. Під час ваших подорожей ви мали контакт з українською поліцією новою? У вас були якісь зауваження? От мені здається, що з цим планом в нас вже трошки ми йдемо на рівні. У вас прогрес пішов такий великий. За чого? Я, наприклад, була перша в мене така цікава подія. Поїхав якраз в Львові. Проїхав по Львові і вертався назад. І заблукав. І вийшло так, що треба було розвернутися, я через 2 сплошних лінії розвернувся. Нікого не було. Півроку лишення прав, мінімум. Так.
Так, так. Через Ні. 2,5 нікого не Ні. було, чиста дорога була, чиста дорога. І я тут, як не тут, здалека побачив мене поліцейський в Львові. І фю-фю-фю установив мене. І бачить, що я білорус, я улибаюся, я не то, що там зляканий, кажу, по своїй мові, кажу, така от справа, хоч вбий, кажу, заблукав, я кажу, тоді їжджу, як же дурень який. Завіз мене той навігатор, розумієте, я вже не знаю, що робити. Одного, кажу, людину попитався, він не перебиває, мене слухає, розумієте, я всю той час кажу. Я кажу, заплатився, тут тако крутунувся, сюди поїхав, туди поїхав. Кажу, можете навіть, в мене реєстратор, кажу, вісить, можете подивитися, як я тут крутився. Бо там так заблукав, розумієте? Кажу, колись я був в Львові, було трошки прості, а ви зараз там набудували всього такого. Він мене той послухав, розумієте? Він мене відпустив. Молодий хлопець, 2 їх було. Молодих 2 хлопці. Шикарна машина, все таке, я там не розумію, не запам'ятав, тому що я не волнувався, нічого. Я розумів, що мені добрий штраф світить там. Це саме, вони мене відпустили. Я їм руку тряс. Я казав, що буду навіть вас, покажу вас в тих роликах, яка зараз стала поліція. Я одразу на то сказав, яка стала поліція. Вже я не бачу тих толстопузів колись, які стоять, дай що-небудь, бо я колись їздив на фурах, розумієте, через Україну, на кожному постові встановлюють, ну дай що-небудь, дай хоч пакет, ручку. Так вони ж ДАІ називалися, ДАІ. Да. Анатолій, так було. А мені здається, що у нас, коли ви там через двойну сплошну, ще не було механізму штрафування нерезидентів України, тому ви там дуже не сильно про наших хорошого мнення. Не відаю далі. Так само було в Одесі. Пару раз так само. Потім я їх бачу, установилися, все, розказали. Так само було таке невеличке порушення, бо я всунувся і став там, де не треба було стояти. Хожу як дурень, знаєте, бо треба з'їхати, а мені привело сюди. І вони під'їхали, що за чуже місце, так, чуже місце, кажу, так і так, от де мені, скажіть, стати? Я розумію, що тут не можна ставати. Він каже, отак, так і так. Хоча він мог мені написати штрафа, розумієте? Отпустили. Далі було колись за тую, що мені показав, я навіть в своєму роликах показав. Їду я так само до Львова, до Івано-Франківська, по дорозі дорогу зробили, ну шикарно, поливаєш собі сотку і думаєш, що ж то за холєра, нема ні камер, розумієте, нема ніяких знаків, от стоїть село починається, в нас 40 буде, там 30, 20, 50, 70, тут знак на знак, нема нічого, розумієте. І всі гоняться як сумасшедші, летять сотки. Думаю, я буду так само, я їхав ціла 60, мене всі обганяють. Думаю, я поїду, тож немає машина, добренька машина. І питаюся люди, а що ж таке, чого ж вас ганяють так по 60 же ж не їздять по селах, де ваші камери? Кажу, ну поки що не поставили, ще поки лояльна поліція, ну вже є такі порушення. Мені то понравилось, я навіть зробив там ролик насчет того. Далі, я бачив поліцейських в Карпатах. Ну, супер. Кажу, де не бачив? В Західній, я кажу, Західна Україна. Я далі не їздив. Де були? Де ви були? Де був? Західна Україна. То мені про поліцейських, все, я таке ще поліції не бачив. Лояльні і привітливі, розумієте, одні молоді хлопці. В Польщі такого навіть немає близько. Що казати там про нас? У нас одні камери, одні знаки. Проїхати в нас в селах там, в Бресті, може, камер 70, 50-70 камер стоїть, розумієте? Є міста такі, що кілометр проїхав, знову камера, кілометр 2 проїхав, знову камера. Повно. От до мене от Бреста проїхати, так, раз, два, три, 4, 5 камер стоїть. На 36 кілометрів 5 камер стоїть. То нормально? От так. І поліція скрізь. От просто їдеш, встановлюють, перевірка документів. Вона тебе, якщо їдеш одиночно, встановить перевірку документів, подивися документ і їжджай. А чого в нас перевіряють? Тому що в нас всі віддають білоруси, із-за чого їздять половину без техосмотру. Тому що поробили, прив'язали там, ну ясно, що дорого, страшно дорого. Дешевше заплатити. А в нас немає техосмотру, представляєте? Немає довіреності, немає техосмотру. Береш техпаспорт, права і їдеш на любій машині. От пану Василю можу прийти до мене в гості, я йому документи віддав, ключі віддав, і він поїхав куди хотів на моїй машині. Так, у нас так само. Але в Грузії вже можна їздити без прав. Один раз реєструєш, мати посвідчення
як паспорт. Через комп'ютер провіри і Так. все. І в нас без прав. У нас так само я їду без прав, встановлюють, наприклад, де, ну, забув права, він в комп'ютер залазить, там, да, Це глядь, добре, подивився. це нема. добре. Це У нас, да. ну, скільки було таке, забув права, в нас не карається. Пан Дмитро хоче сказати. Будь ласка, Да. пане Дмитро. Ну, Пакуль мы тут карают. размаўлялі, прыйшоў донат от Петра, и он пишет, что у меня, так, ну, перейду тут русской мовой, у меня нет ненависти, я помог Украине в 2014 году, и я помогаю до сих пор. Пожалуйста, поймите, что я не могу согласиться с национализмом ни с Польшей, ни с украинским, ни с белорусским. Именно национализм разбил Речь Посполитую. Ну, то есть он как бы за единство, и он Серый кот. считает, что вот нам надо быть Сірикот. вместе. Як звати цього объединяться. пана? Як того пана звати? Петр Станислав. Ну, в Петр. чате у него там сообщение. Дайте нам спокій, будь ласка. Йдіть вже спати. Ми вже про поліцію почали говорити. Хватить вже обіжати. Не, я как раз хотел после Ні, этого сообщения перейти к такой просимо теме, пробачення. Василий, как раз вот после этого сообщения обсудить такую тему по поводу альтернативного союза, так называемого межморья, то есть союз Давайте це Украины, вже в Беларуси, іншому Польши и Литвы. стрімі. Ми дуже зараз багато питань. Можна меседж невеликий? Так. Дайте пану мої дані, хай хоче вийде на мене, ми запишемо ролика, обговоримо, поділимо його хоч на 20 частин. Ну, тобто, я готовий спілкуватися. От, хай пан Петро запише «Наша Україна Русь», хай він мені відпишеться, так? Я виставлю ролик, і цей ми поділимо, і попередній «Наша Україна Русь», пане Петро. Да, я ему Хочете? скажу, в описании этого видео у меня, Да. вот где стрим идет, там есть ссылка Да. на канал «Наша Украина Русь». І я готовий да, пусть он відповідати переходит. на любі запитання, насправді. Да, вот, Петр, переходи, если что, там есть в описании ссылка на его канал. Ну, если какие-то вопросы, реально вот с ним поговорить, там обсудить что-то. Ну так, буде ролик, хай він допис зробить, хай він скаже, що він це. І я буду і відпишусь, і якщо треба, поговорю, нема питань. Тобто, Ну, все, ми просто, це питання... понимаете что, мне просто надо зачитывать эти сообщения, донаты, но это как бы обязательно, потому что люди вносят Так, пожертвования, так, там это кидают разумеется. специально, чтобы показать сообщения, поэтому я не могу не зачитывать. Я ще, дороженькі, давайте так, може, яких 15 хвилин і Да, скончимо уже тою, Я добре? 2 хотів часа про це 10 минут сказати, іде тому стрім. що мені, на жаль, вже треба би було покинути, бо я маю ще теж Да. справи. От. Але давайте, можливо, по якомусь нагальному ще одному питанню, пане Дмитре, що там, якщо є, швиденько, коротко, ми будемо... Мені так само за жіною якось добиратися на вокзал з Мінська, зустракати, бо зосталося буквальненько. Я так само. Ми вже 2,5 часа, Так. 2,5 години. Ну тоді я пропоную яким чином. Під цим відео, яке виложить Анатолій або кожен в своєму каналі, пишіть наступні питання для наступних посиденьок, коментарі до сьогоднішніх питань, що було не так, вибачте за технічні негаразди, це все в перший раз. Ми тренуємося. Тому давайте будемо, інтерактив такий. Пишіть все, що турбує, все, що болить, індивідуально, кожному. Кожен в міру своєї компетенції буде давати відповідь. Я так наступний разом так хотів би, щоб ми трошки відійшли від історії, і сучасна Білорусь, сучасна Україна, нехай буде, який там, нехай економіка, так, нехай економіка. Трошки, 15 секунд. Так, Сучасна більше Україна, можна цього трошки року. Політики, які досягнення На другий України. раз, Василь. Закривай. Ну, які досягнення у нас і в Українах є. Тому що все кепсько, то теж кепсько. Ні. Розумієте? Ніхто Анатолій, без історії немає майбутнього. Тому Так. це дуже правильно. Тут питання, воно само виникло. Ми почали з мови і закінчили все рівно цими спірними питаннями. Тому... А воно нікуди не дінеться. Ось питання, воно нікуди. Просто ми повинні це все обіграти, в якому плані. Не пригладити і не розворушити отак. Але ми зважено повинні підходити до кожного питання. І, шановні наші підписники, шановні глядачі прямого ефіру, ми по можливості будемо завжди відповідати. Єдине, що ми тільки вчимося. Це так, реально у нас перший такий відкритий репортаж, правда ж? Так. Є ще таке питання. Я хотів би, щоб подивитися, наприклад, які-небудь міста великі,
міста, красиві міста в Україні, розумієте, якісь спеціально, хоч годину тому віддати. І хай люди скажуть, які красиві є міста в Україні, що можна подивитися, тому що в нас много є туристів. З Білорусі в Зарака їздять до Карпат, всі відають. Але крім Карпат, що подивитися і Києва, Одеси, і, наприклад, Затоки там. Що можна подивитися, скажіть, предложіть, що можна подивитися. Ви все відаєте, ви живете в Україні. І ви поділіться, скажіть, ви, може, підготуйтеся на слідуючий раз, скажіть таке, що от я їду до України, що я хотів би побачити, розумієте, як мені тяжко Будемо працювати. Так, бо йдемо, то, що предоставляє, наприклад, офіційне та рекламне там агентство, вони якісь свої такі цілі. А мені треба, щоб почути від людей простих. Понимаєте, мені не треба того, що все, мені хочеться щось індивідуальне, якесь заїхати село в Україні, щоб я там прочувствував Україну, в яку-небудь мазанку побачити, зайти. Так. Анатолій, дуже багато є таких об'єктів туристичних. У нас дуже популярний зараз зелений туризм, так називаємо. Є спеціально там відреконструйовані хутори, люди вкладають великі кошти в це все діло. Ми з задоволенням підготуємо декілька якихось варіантів таких, де по відгукам наших знайомих. Тому це в нас, як і у вас, процвітає. Ми країна туристична, дуже багато людей подорожують, тому дійсно це буде, можливо, одною з темою для наступних посиденьок. Все в один день ми не зможемо. Ясно, ні, так на будучиню. І ще мені так люди писали, от, наприклад, будете їхати, заїдьте до мене, розумієте, мені як приємно. Не то, що я там поїхав, от мені предложили рекламне, ще хтось, а люди індивідуально приглашають. Так. Знаєте, як то приємно. Я пам'ятаю, як вам дописували, ви проїхали і не заїхали. Заїхали, а мали можливість, розумієте. Тоді, любимі друзі, так. Я хочу обов'язково групувати, так люди мені написали, заїдьте до мене, щоб ставили контакти. Я заїду до його, розумієте, як то здорово. Звичайно. І я зроблю сумісний ролик, покажу тою людину в роликову, покаже він, то, що він бачить, то, що я пробігся, там подивився, то мої очі. А ще в мене будуть друга пара очей. Того українця, що там живе. Розумієте, скільки він мені покаже, Анатолій, як він мені відкриє Україну. 8 тисяч підписників, 50% українці. 4 тисячі днів. Вам 10 років треба їздити до кожного українця. Тому не дуже там напрашуйтесь. Ні. Я буду їхати. То так перший раз. Через Київ ми вже з Василем забили вам першу стрілку. Так. 10 днів мене, наприклад, їхати на одну поїздочку. Я можу і більше. Мене ніхто в шиї не жене, розумієте? Встануся. Нічого страшного, як там ще 100 лишню баксів. Чорт, скільки ти життя, правда? Євро. Положу. То вставлю в Україну, розумієте? Я ж турист привіз для вас. А ви мені покажете. Це покажемо. А ви на мене підпишетеся, тому що мені буде приємно, буду я з вами розмовляти. Розумієте, вже настільки рідні люди мені стали українці. Так само хотілося б, щоб так була душа Білорусі мені показалась. Но наші білоруси мовчать. Вони не такі якісь, от трохи їх попре. І знаєте, після якого ролика попре? Дивіться, у контексті наших посиденьок в мене тільки що виникла, скажімо, такий меседж, рубрика «Гостинна Україна та Білорусь». От ми підготуємося, от в контексті того, що ви сказали, подорожей, гостинна. Ми приймаємо вас, ви нас. Так, бо як, наприклад, ви до мене приїхали, ви мої друзі, знайомі, ліпші вже. Так, пока я вижу какие-то технические проблемы со скайпом, видимо, скайп завис. Ну, тут как раз мы уже собирались останавливать стрим, поэтому всем спасибо за участие, подписывайтесь на канал, чтобы посмотреть новые интересные стримы, будут еще видео
будут мероприятия различные на этой неделе тоже. Так, в воскресенье должен быть выездной стрим из Витебска. Ну, плюс еще, наверное, будет новости в субботу и, возможно, еще какие-нибудь видео. Поэтому, да, вступайте в группу в Telegram. Там есть анонсы стримов. Там можно написать какие-нибудь сообщения, в том числе и автору. И, естественно, там есть фотографии, я туда сбрасываю фотоотчеты в высоком качестве с различных мероприятий. Поэтому спасибо, на этом стрим заканчиваю.